Доброго ранку, дорогі друзі! Ви дивитесь «Ранок по-київськи» на телеканалі «Київ». Нові дні, нові тільки свіжі емоції. Вже готова дарувати наша команда «Ранку по-київськи». Я не забуваю про свою власну традицію дивувати вас цікавими і дивними святами. І сьогодні це день поповнення запасів на зиму. До речі, також на гастрономічну тему сьогодні будемо говорити і шукатимемо схожість української та італійської кухні. Також сьогодні дізнаємося, як готуються до зими парки, а завершатимемо ефір дуже мистецько. До нашої студії завітає бандуристка Світлана Мирвода. Що ж, і на минемо дуже важливою тему, говоритимемо про боротьбу з захворюванням молочної залози. Корисні поради розпитаємо у лікаря-мамолога. Так, включатиметься сьогодні Юлія Граська, наша журналістка вже крокує столицею і завітає на відкриття нового місця відпочинку для киян. Розповість також, де можна буде безкоштовно отримати консультацію лікаря-мамолога та який мистецький захід зможуть відвідати бійці АТО. Наші журналісти підготували сюжет про ціни на сезонний осінній продукт, тобто капусту. Які нюанси варто знати людині, що має на меті орендувати квартиру у столиці, і ще багато-багато цікавого. Тим часом свіжі новини вже підготувала Олександра Роздорожна. Ми ж починаємо «Ранок по-київськи». Доброго ранку, п'ятниці. Бажаю вам і команда «СТН» про найважливіші новини минулої доби і сьогодення розкажемо просто зараз. Депутати ухвалили медичну реформу. Від першого варіанту законопроект суттєво відрізняється. До нього внесли силу вселенну правок. У результаті зміни торкнуться тільки первинної ланки медицини. Змінювати вторинну будуть після 2020 року. З документа повністю прибрали співоплату медичних послуг, за якою частину сплачувала держава, решту – пацієнт. Тож упродовж наступних 2 років безкоштовними застануться надання невідкладної допомоги, лікування дітей, медична реабілітація, пологи. Вибір місця та лікаря залишається за громадянами. З дільничим чи сімейним лікарем укладатимуть контракт. Його зарплата залежатиме безпосередньо від кількості пацієнтів і від якості надання послуг. Що ж до вторинної ланки, як от діагностика, обстеження у спеціалістів, планові нескладні операції тощо, Кабмін щороку складатиме перелік гарантованих державою послуг залежно від наявності коштів на фінансування медицини. Загалом над законопроектом довго працювали і багато сперечались, тож депутати щиро раділи, коли закон набрав 240 голосів. Голосуємо, колеги. 240 за. Рішення прийнято. Я вітаю і народних депутатів. Вітаю комітет, який готував. Вітаю прем'єр-міністра України. Вітаю весь уряд з тим великим, важким рішенням. У багатьох людей є велике бажання щось змінювати, а у деяких одиниць є бажання щось критикувати. Наше завдання – зробити медицину такою, щоб вона була якісною по відношенню до українських громадян. Ми могли нічого не зробити і терпіти оте зубожіння, яке є в українських лікарнях. А сьогодні вашою відповідальністю, нашими спільними зусиллями, ми починаємо важку працю зміни системи медицини в інтересах українських громадян і в інтересах українських лікарів. Старт медичної реформи забезпечить доступність та якість первинної медичної допомоги для сільських жителів, про це зазначив президент України. Петро Порошенко наголосив, заклади охорони здоров'я та їх відділення будуть укомплектовані необхідним обладнанням і набором ліків. Сільські лікарі отримують стимулюючу оплату праці і гідні умови для життя. На допомогу жителям села прийде телемедицина та консультування найкращих фахівців. За словами глави держави, держбюджет на 2017 рік передбачає виділення 4 мільярдів гривень на оновлення сільської медицини. І після ухвалення медреформи депутати досить швидко проголосували за зняття із себе недоторканності. До того ж, за обидва законопроекти – і за депутатський, і за президентський. Вони особливо не відрізняються суттю. Лише президентський пропонує позбавлення депутатів імунітету не одразу, а у 2020 році. Обидва проголосовані законопроекти відправлять до Конституційного суду. Від його висновку залежатиме доля змін до Конституції у частині статті щодо депутатської недоторканності. Якщо Конституційний суд дасть нам висновок до кінця січня, то ми можемо вже в січні проголосувати 226, і тоді наступна сесія, це починаючи з лютого, тобто ми можемо вже в лютому голосувати 300. Якщо він не дасть нам цей висновок, то це вже переноситься на вересень, бо на сесії, яка розпочнеться в лютому, ми зможемо дати 226 голосів, і вже тоді в вересні ми зможемо дати 300. Ну, я б хотів, звичайно, швидше і на лютий вийти вже з
голосуванням. Сьогодні спитайте будь-якого громадянина України, він обурений тим, що в нас є поділ в 21-му сторіччі країни на панов та холопів. Одним можна, іншим не можна. Так не може бути, і ми маємо цього позбутись. Мітингувальники ж, попри такі рішення депутатів, наметове містечко згортати не планують. Протестуватимуть, доки не ухвалять і зміни у виборчому законодавстві, і законопроект про створення антикорупційного суду. А це справа не одного тижня. Тож на площі Конституції тимчасовий табір може перетворитися на стаціонарний. На нашу думку, якраз на вихідні зійдеться більше людей. Багато людей, які навіть з нами на координації з областей. Ну, у всіх робота, треба годувати сім'ї, рівень життя знаходиться на межі або ж навіть за межею. Відповідно, вихідні з'їдеться більше людей. Ми будемо відпустимо цю напругу і будемо готуватися до слідчого, тому що народ є влада. П'ята стаття Конституції говорить. Ну, звичайно, ми будемо тут знаходитись. І що організатори мітингу не планують завершувати свою акцію, свідчить підвезення ними у середмістя додаткових наметів та пінопласту. Утім, занести усе це під Верховну Раду їм не дали правоохоронці, зазначивши, що не мають можливості перевірити вміст наметів. Нардеп Юрій Дерев'янко намагався домовитися із керівником столичної поліції Андрієм Крищенком щодо наметів, однак дозволу не отримав. Центр столиці і далі залишатиметься під посиленою охороною поліції, зазначив Андрій Крищенко. Суттєвих конфліктів біля парламенту у четвер не було. Лише кілька сутичок на пунктах, де поліція проводить фільтраційні заходи. Не всі охочі показують, що саме намагаються перенести в урядовий квартал. А ще багато хто погрожує поліції. На дрібні провокації правоохоронці реагувати не будуть, зазначив керівник столичної поліції. Доба на Східному фронті відзначилась зменшенням обстрілів українських позицій. Від опівночі до 6 вечора окупанти лише 5 разів порушили перемир'я, використовуючи піхотне озброєння. Втрат серед наших бійців немає. Двічі, коли виникала пряма загроза життю наших військових, Збройні сили України застосовували зброю на ураження противника. Вночі на Донецькому напрямку бойовики з протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів двічі били по захисниках Авдіївки. Цієї ж зброї в день майже годину окупанти обстрілювали опорні пункти української армії біля шахти Бутівка і Зайцево. На Маріупольському напрямку близько 10-ї години під ворожим вогнем і стрілецькою зброєю опинилися оборонці Талаківки. Винуватиця масштабної смертельної ДТП у Харкові Олена Зайцева брала участь у гонках, коли сталася аварія. Про це написав радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко на сторінці у Фейсбуці. Напередодні дівчині оголосили підозру, а от запобіжний захід обиратимуть сьогодні. Сама винуватиця трагедії, 20-річна мажорка, перебуває у СІЗО. Надавати свідчення слідчим вона відмовилася. Це вже не перше порушення нею правил дорожнього руху. До цього її 8 разів карали штрафами за недотримання правил дорожнього руху. Так само, як і від Шима, бізнесмена Зайцева, якому належить «Лексус». Його раніше затримували за кермування на підпитку. Нагадаю, жахливе ДТП, яке сталося у середу ввечері. «Лексус», яким керувала 20-річна водійка, виїхав на заборонений сигнал світлофора і спричинив зіткнення з іншим автомобілем, після чого джип понесло на перехожих. Аварія забрала життя одразу 5 людей і 6 потрапили до лікарні. Всі вони так само переважно молоді люди від 20 до 30 років. Харківська міська влада вирішила надати родинам загиблих і постраждалих матеріальну допомогу по 20 тисяч гривень. Експрес-дослідження крові показали, що дівчина за кермом «Лексуса» була тверезою. Черговим перенесенням розгляду справи закінчилося засідання Оболонського районного суду у справі екс-президента Януковича. Суд дослідив частину відеодоказів, які стосуються захоплення російськими військовими частинами з частин ЗСУ, що розміщувались на території Криму. Під час засідання адвокат обвинуваченого заявив, що минулого тижня він перебував у Ростові-на-Дону, де шукав свого підопічного, однак так і не знайшов. Російський суд не відповів на його запити. Відтак Максим Гарасько подав клопотання про перенесення засідання, аби Віктор Янукович зміг вийти на зв'язок. Судді клопотання відхилили. Після двогодинного перегляду доказів зі сторони обвинувачення оголосили, що надалі справу розглядатимуть вже наступного разу, 25 жовтня. Проваджені заходи з енергоефективності у столичних будівлях вже приносять вигоду. Зокрема, Київський палац дітей та юнацтва завдяки термомодернізації за 1,5 року заощадив на комунальних послугах 730 тисяч гривень. Займатися енергозбереженням у палаці почали 2 роки тому. За цей час там встановили обладнання автоматичного регулювання теплозабезпечення будівлі, сучасне світлодіодне освітлення. Також модернізували і теплопункт, де встановили електроводопідігрівач і для системи опалення. Окрім того, утеплили фасадну частину будівлі. На жаль, за багато років
У нас вся інфраструктура міста знаходиться в занепаді. Ми бачимо це по дорогам, ми бачимо це по інфраструктурі, ми бачимо по приміщенням, які знаходяться в поганому стані. Зараз ми вкладаємо гроші для того, щоб відремонтувати, для того, щоб привести в нормальний вигляд, для того, щоб використовувалися всі сучасні технології, щоб ці будівлі ще працювали багато років для Києва. Почали впроваджувати систему енергоефективності і в дитячих будинках, зокрема у Дарницькому інтернаті для дівчаток із розладами центральної нервової системи. Таким дітям, як нікому, потрібні комфортні умови для життя, зауважують міські адміністрації. Вже 3 тижні будівельники займаються термосанацією споруди. Обсяг робіт чималий, але до кінця року обіцяють впоратися. І ми ремонтуємо систему опалення для того, щоб у нас тут не було ніяких перебоїв з утриманням дітей. Тому що, на жаль, ми не можемо звідси нікого, ні жодної дитини забрати, не змушені всі знаходитися тут, тому ми поблочно ремонтуємо. Тут потрібно створити всі умови для того, щоб і діти відчували себе в затишній домашній атмосфері, і люди, які з ними працюють, також відчували на собі, що в них нормальні умови праці. Київське «Динамо» в матчі 3-го туру групового етапу Ліги Європи проти «Янг Бойз» зіграло в нічию за рахунком 2-2. Першим на 17-й хвилині відзначився суперник української команди. На 34-й хвилині киянам вдалося зрівняти рахунок. Утім, вже за 5 хвилин м'яч знову опиняється в воротах «Динамо». На що на початку 2-го тайму кияни забили гол у відповідь. Отже, 2-2. А от українська «Зоря» на арені Львів перемогла «Герта» з рахунком 2-1. На цю годину в мене все з новин. Більшу добірку не пропустіть рівно о 8:00. Далі ще багато корисної цікавої інформації для вас підготували Денис і Віка. Добрий ранок, Саша. Добрий ранок. Добрий ранок. Раді тебе вітати в нашій студії. Ну так, не можу я не сказати про те, що про вчорашні ігри наших команд. Ну, якщо можна назвати це, в принципі, герою. Так, було непогані моменти. Зоря просто молодці. Луганці просто, ну я не знаю, просто ну в мене не було слів, як можна грати проти такого. Ну не топової команди Німеччини, але тим не менш. Просто поясню дівчатам нашим, що чемпіонат Німеччини – це один із найкращих чемпіонатів у всьому світі. І грати проти команди настільки серйозно, ну, я просто, мої аплодисменти, я дуже радий. Ну, і Динамо. Ми вітаємо з цією перемогою. Дениса, дуже приємно, що українська команда, вона на такому рівні перемагає суперника. Молодці. Ну, я не можу просто. Дякуємо тобі за твою добірку новини. Побачимо з тобою вже менше, ніж за годину. Тобі не буду затримуватися, о 8:00 побачимося. Побачимось. Що ж, ми починаємо наш ранок по-київськи. Багато хто почувається нудно в музеях, але не французький фотограф Стефан Драшан. Француз полюбляє розважатися у художніх галереях. Він просто додає до існуючого мистецтва дещо своє. Саме це показує його проект, сповнений чималого терпіння. За його плечима очікування в музеях та галереях Парижа, Берліна, навіть Відня. Інколи для одного кадру потрібен був цілий день. І справді, звичайні люди мають вигляд як частини картин. Цікаво, скільки він очікував на такі доповнення до полотен. Мабуть, не одну годину. Уявляєш, це сидіти, просто чекати. Потрібну людину, потрібний образ. Ну, не знаю, просто остання фотографія, наприклад, остання світлина, що ми показували, знайти таку людину такої ж формації, як і людина, що зображена на картині, ну, це дуже довго, але він молодець. Він просто любить свою справу. Для нього це життя. Це дуже круто. Любіть свою справу, дивіться ранок по-київськи. Маємо ще багато цікавого для вас. Рецепти страв з капусти є актуальними практично в будь-яку пору року. А способів приготування такого продукту маси. Ви можете обрати будь-який. Зробити консервацію, посмажити, зробити навіть капустяні млинці і ще багато чого іншого. Наші журналісти дізналися, скільки коштує білокачанна на ринках столиці. Деталі вже за мить. Без капусти не зварити борщ. Її квасять, гасять, тушкують, смажать, маринують і навіть вичавлюють сік. У свіжому вигляді вона найбажаніший інгредієнт низькокалорійних салатів. Йдемо вибирати найкращий качан цього корисного овоча. На стиглому валку не повинно бути зелених листочків. Він має бути твердий і щільний. Крім всього, обов'язково необхідно роздивитися, чи не пошкоджені листочки білою чи сірою гниллю, килою або капустяною мозаїкою. Голівка капусти має бути гладенькою, білосніжною, без тріщин, з міцним качанчиком. Стигла капустина важить від 2 до 10 кг і більше. Саме таку обирають для шаткування. Важливо правильно вибрати сорт овочу. Пані Олександра порадила нам, як це зробити. Найлучше вибирати капусточку, ту, що шаткувати, білу качанку. Пізній сорт, який можна готувати на зиму.
Білокачана капуста багата на клітковину, вітаміни груп бета, С, фосфор, глюкозу, фітонциди і калій. Користь від капусти в квашеному вигляді тільки посилюється. І наостанок нашої розмови продавчиня поділилася секретом смачного осіннього салату з капусти, який просто готується і всім буде до смаку. Треба взяти 5 кілограм капусти, пошаткувати її, взяти красний перець український, сладкий, кілограм перцю. Кілограм цибулі обичної, кілограм моркви, уксусу півлітри, півлітри олії, 4 ложки солі, 4 ложки сахару. Потім перемішати усі інгредієнти, накрити кришкою і відправити у холодильник. Тож, щоб зробити гарний запас овочів і встигнути приготувати вітамінні заготовки на зиму, не забаріться вже сьогодні запастися білокачаною капустиною. А на ринках столиці цей овоч можна купити по такій ціні. Базар на Люсові пропонує по 6-8 гривень за кілограм, на житньому ринку від 8 гривень, а на оптовому ринку столичний – кілограм білокачаної від 3,5 гривень за кіло. За статистикою, в Україні понад 400 тисяч сімей орендують житло. Експерти кажуть, що у великих містах приблизно 20% жителів знімають квартири. Багато хто чув історії від друзів і знайомих, яких кидали з орендного житла. Хтось натрапляв на аферистів, комусь діставалися квартири з неприємними сюрпризами. Бувають випадки, коли навіть ріелтори починають шахраювати і намагаються нажитися на клієнті. Як шукати житло і яким чином можна убезпечити себе від квартирних шахраїв – далі в ранку по-київськи. Алло, добрий день. Я дзвоню щодо оголошення. Скажіть, ще актуальна пропозиція ваша? А, ні. Я зрозуміла. За сьогодні це вже шоста невдала спроба Анастасії орендувати квартиру. Через зростання за рік вартості оренди майже на 20%, самотужки знайти пристойне житло за доступною ціною містянам та гостям столиці стає дедалі важче. Аби прискорити процес пошуку, найчастіше люди звертаються до спеціалістів. Все ж мені краще пошукати квартиру з ріелтором. Все-таки я знатиму, що надійно до мене хазяїн буде ставитися, і в результаті мене квартира ця буде. Вона не зникне нікуди і не будуть втрачені мої гроші. Однак, обираючи ріелтора не за рекомендаціями друзів або знайомих, будьте пильними та обережними, адже є ризик натрапити на шахраїв. Вони кажуть, що квартира там завтра можна подивитись, зараз зустрінемось, підпишемо договори, все, але вже певне забронювати вже потрібно. Це вже є певна перша така знак про те, що щось не так, тому що так і збирають гроші, а потім не квартири, не так званого ріелтора. Перевірити особу, що називає себе ріелтором, ви можете, звернувшись до спеціалізованої організації. У нас є реєстр таких фахівців, і коли звернувшись до такого фахівця, можна перевірити на сайті, чи він є сертифікований, чи не сертифікований. А от з власником квартири все одразу стане ясно вже при перегляді, якщо він надасть вам відповідний пакет документів в оригіналі. Це паспорт. Прошу замітити, не заграничний паспорт для поїздок за границю, а український паспорт, відповідно, з вклеєною фотографією по возрасту 25-45 років. Далі, ідентифікаційні дані, ідентифікаційний код гражданина. После чего свидетельство о праве собственности на предмет недвижимости. Ключевая фраза актуальная. Якщо ж власник квартири не має можливості бути присутнім при перегляді, усі документи повинен пред'явити ріелтор, підкріпивши до них нотаріально завірену довіреність від власника. Також, окрім хазяїна, варто з'ясувати, хто іще прописаний у квартирі, та чи не проти вони, що він хоче здати її в оренду, і чи не знаходиться ця нерухомість під арештом. Як тільки ви видите, что, например, на какой-либо ваш вопрос нет ответа, один отсутствует ответ, второй, не присутствует договор купли-продажи, ну или документ, подтверждающий право собственности, или это к тому, что, говорю, еще и отсутствует документальная часть, бегите оттуда. Експерти радять відповідально підходити і до складання самого договору оренди, прописати усі реквізити сторін, штрафи за затримку платежу, умови росту орендної ставки та показання лічильників, провести опис майна і вказати вартість та стан речей, які передаються у користування разом з квартирою. Ну а в кращому випадку взагалі завірити договір нотаріально. Тоді і спати у цій квартирі вам буде спокійно.
Тож, сьогодні у нас п'ятниця, нарешті, 20 жовтня. Цього дня в давнину вшановувалась пам'ять святого Сергія Печерського. Його ще також називали Сергієм Зимнім, адже вважалося, що з цього дня починалася справжня зима. Справді, наші предки вірили, що випаде сніг, коли листя з дерева ще не опало, то сніг цей скоро розтане. Справжньої зими чекали за місяць, у разі, якщо снігом вкриє землю саме на Сергія. Сергія інеєм траву б'є, а Матрона зимі повернути назад не дає, казали селяни. Також наші предки помітили, якщо вітер опівдні повертає до сонця, а надвечір назад, то варто чекати хорошу погоду наступного дня. Крім того, якщо з дуба або берези листя не повністю опаде, майбутня зима буде холодною та морозною. Наша енергійна журналістка Юлія Герасько точно знає, яка зараз погода на вулиці, вона вже готова поділитися з нами цією інформацією. Юлічко, привіт, розповідає, що в нас за вікном, яка наразі погода. Вітання всім, хто разом з нами зустрічає цей бадьорий ранок. Ну, власне кажучи, хочеться мені сказати, що йдемо ми в напрямку не до зими, а в напрямку до літа, тому що дійсно... На дворі зараз досить тепло. За моїми відчуттями, десь приблизно 12 градусів, немає вітру. А хмаринки, ну, чесно скажу, ну, просто такі аж прозорі-прозорі. Хочеться помилуватися ними, тому раджу сьогодні виходити, помилуватися хмаринками, ну і, звичайно, прогулятися осіннім сквериком чи парком. Ну, а для того, щоб ваш настрій сьогодні був вдалий, хороший та енергійний, як завжди, я пропоную прочитати вам віршик про осінь. Вже побагряніло листячко на клені, але на вербиці ще воно зелене. На каштані листя жовтою каймою, йду осіннім парком. Тихою ходою. Таких фарб немає влітку, ні зимою. Недаремно осінь зветься золотою. Так, дійсно, осінь у нас прекрасна пророку. Золота, чудова і енергійна. Тому бажаю тільки всім хорошого та бадьорого ранку. Студія. Дякуємо тобі, Юлічко, за такі красиві вірші, за таку осінню. Хотіла сказати прозу, але все ж таки це не проза, це вірші. А от про синоптичну ситуацію в Україні далі більш детально. Отже, у західних областях нашої країни збережеться сонячна та безхмарна погода. Стовпчик термометру в день покаже плюс 22, а вночі буде лише плюс 10 градусів вище нуля. Переходимо до північних регіонів. Тут синоптики також не передбачають опад. Температура повітря в день становитиме 19 градусів тепла, а вночі 10 градусів із позначкою плюс. На сході нашої держави, зараз наша карта переміститься, на сході нашої держави протягом дня світитиме яскраве та тепле сонечко. В день повітря прогріється до 19 градусів тепла, а вночі буде прохолодніше – лише 11 градусів із позначкою плюс. На півдні та в Криму синоптики прогнозують теплу та сонячну погоду. В день стовпчик термометру підніметься до плюс 23 градусів тепла, а вночі опуститься до 11 градусів із плюсом. Ну, майже справжнє літо. Переходимо до столиці. У Києві та області без опадів. Денна температура повітря складе 19 градусів тепла, а нічна буде плюс 11. Ось така погода буде цього дня. Бажаємо вам вдалого дня та приємного вечора, адже п'ятниця – це час, коли можна нарешті розслабитися. Ми ж рухаємося далі нашим жвавим ефіром. Ранок по-київськи продовжується і на часі у нас рубрика «Культурна столиця». Але перед цим, як завжди, дивуємо вас цікавими фактами. Виявляється, що у Сицилії можна подивитись спектакль тривалістю майже місяць, а в давнину можна було побачити виставу завдовжки рік. Як тобі така, Віка? Почекала б місяць до завершення? Хто ж вбив там того ж бухгалтера або когось? Ти знаєш, дуже цікава штука. От виходить, що люди кожен день працюють, потім йдуть на виставу. А мені от цікаво, а в них взагалі вихідні є? Я не знаю. Я б собі взяв би, напевно, вихідні, тому що, ну, серйозно, рік чекати, коли завершиться от це все дійство, це було б, ну, занадто важко. Вам не доведеться чекати роками, щоб подивитися мистецькі події, що відбуватимуться вже в столиці. Про такі розкажемо вже за мить в добірці «Культурної столиці».
Продовжимо наш ефір. Так, говорили, до речі, про те, що відбуватиметься згодом в нашій столиці. Зовсім згодом чекає на вас там добірка свіжих новин. Скажемо про те, взагалом дуже багато чого є сказати. Ранок по-київськи. Продовжу вас знайомити, до речі, з особливими українськими висловами також, які знадобляться вам у щоденному спілкуванні. Цього разу ми зібрали українські фразеологізми на усі випадки життя. Вживайте їх вдома, на роботі, і ви вразите людей своєю начитаністю. Тож, ось кілька варіантів з дощу та під ринву. З однієї неприємності потрапити в іншу ще більшу. Гарний синонім до більш звичного з вогню та й в полум'я. Ще один до сьомих віників. Дуже довго тривалий час. Ось забули про річниця або забули запросити нас на футбол, як це зробив Денис. Запросив і забув. От будемо пам'ятати з Олександрою до сьомих віників. Чому, коли ми говоримо про сьомих віників, я думаю, про відомого українського співака. Чому б це? Про Олега Вінника. Цікаво про кого. Далі мовленнєву тему продовжить наша колега Аня Чередніченко в рубриці «Говоримо правильно». Ранок по-київськи не тільки позитивний, але й пізнавальний. Зараз ви самі у цьому переконаєтесь. Це урок української мови. І вчити сьогодні будемо колоритні українські слова. Їх у нашій мові надзвичайно багато. От, наприклад, «анітелень». А ви здогадуєтесь, що означає це слово? «Анітелень»? «Анітелень» напоминається. Це якась хімічна речовина, наче. Не знаю дуже, з чим асоціюється. А можете ще раз повторити? «Анітелень»? Це трошки схоже на якогось оленя або щось. Схоже на один з елементів цього Менделєєва, не знаю. Скільки б не було варіантів, правильна відповідь – тільки одна. І відшукати її у словничку дуже і дуже легко. А означає «анітелень» таке – ні слова, ні звуку, або ж мовчки. Наприклад, коли загадаєте бажання «нікому анітелень», щоб здійснилося. Вживають це слово найчастіше в розмовному мовленні або в художній літературі. Найчастіше для того, щоб емоційно підкреслити свою думку. Як на мене, слово неймовірно красиве і дуже промовисте. Додайте його до свого словничка, і воно неодмінно збагатить ваше мовлення. Любіть свою мову, вона неймовірно багата. І все буде Україна! Київ ділиться власним досвідом у сфері енергоефективності. З усієї України до столиці з'їхалися голови ОСББ та ЖБК з різних регіонів країни, аби дізнатися, як заощаджувати кошти на опаленні та електроенергії. На зустрічі побувала і наша знімальна група. Існує стереотип, що перш за все необхідно утеплити фасади. Фахівці ж зазначають, перш за все необхідно провести облік, після чого встановити погодорегулююче обладнання, бо саме воно дає найбільше економії. Потім модернізують систему теплопостачання і вже після цього утеплюють стіни. Саме така система є найбільш енергоефективною і заощаджує найбільше коштів. Яскравим прикладом цього є 12-й будинок по вулиці Братиславській. Будинок кілька років поспіль бере участь у міській програмі 30 на 70, коли 70% від вартості енергоефективних технологій сплачує місто. Зроблена повністю реконструкція ІТП, працює погодний регулятор, утеплено 2,5 тисячі квадратів дому, зроблені світодіодні ленти, які дозволяють нам економити 2,5 тисячі кВт в місяць електроенергії. 16-й будинок на вулиці Миколи Бажана теж уже другий рік бере участь у програмі 30 на 70. Торік замінили вікна і двері у місцях загального користування, прилади освітлення та встановили датчики руху. Цьогоріч плани амбітніші – утеплення будинку і нове обладнання. Пару років тому ми отримали потреблення порядка 1000 гігакалорій. Порядка 1000 гігакалорій потребляли в місяць, да, в холодний місяць. Зараз, в прошлом году, у нас максимум був 700. Установка теплового насоса дозволить нам мати автономію гарячої води. Автономна отопительна система дозволить нам частично в цьому році по плану мати автономне отоплення. У столиці працює кілька програм енергоефективності. Київ також є містом, яке компенсує найбільший відсоток теплих кредитів, які видаються за державною програмою. Сьогодні місто Київ компенсує 30% відтілок кредиту. Незабаром
незабаром в Україні має запрацювати ще одна програма, яка допоможе людям заощаджувати кошти. У липні ухвалили закон про створення фонду енергоефективності. Його наповнюватимуть як з державного бюджету, так і за кошти інвесторів. Фонд буде компенсувати від 20 до 40% від стоїмості робіт по модернізації многоквартирного фонду. Таким образом, і також частично компенсувати проведення енергоаудиту. Європейський Союз буде зараз інвестувати около 100 мільйонів євро в фонд енергетичної ефективності, который, в принципе, будет уже конкретно финансировать проекты ОСББ. І якщо в міській програмі 30 на 70 участь можуть брати всі будинкові громади, то отримати фінансування з фонду зможуть лише ОСББ і ЖБК. Тож експерти радять мешканцям багатоповерхівок об'єднуватися, утеплювати будинки у співфінансуванні з державою і заощаджувати власні кошти, сплачуючи за опалення та енергію. Що ж, ранок по-київськи набирає обертів. Тільки актуальною, цікавою та корисною інформацією ділитимемось з вами і, звичайно, будемо вражати неймовірними та курйозними випадками життя. Наприклад, розповімо про сімейну побутову трагікомедію, що сталося в італійській сім'ї, хто б дивувався. А з нашого гороскопу дізнаєтеся, що ж віщують зорі на день прийдешній. Ближче до 8-ї години будемо говорити про підготовку паркової зони міста до осінньо-зимового періоду. До нашої студії завітає Дмитро Заруба, перший заступник генерального директора «Київзеленбуд». Повертаємося до студії «Ранку по-київськи». Добрий вам ранок, дякуємо, що дивитесь нас. Отже, в мене, як завжди, цікаві та дивні новини. 40-річну жительку провінції Лаціо, що на заході Італії, звинувачують ні в багато, ні мало в жорстокому поводженні з сім'єю. І що ж трапилося? Трапилося, ну, нічого серйозного, чесно кажучи, нічого серйозного, але просто це курйозний випадок. 47-річний позивач, чоловік жінки, скаржиться, що більше 2 років він страждає від того, що його дружина погана господиня. Мовляв, прибирає погано, і він живе в антисанітарних умовах. А до плити, мовляв, їй взагалі краще не наближатися. За словами чоловіка, його дружина псує усі продукти, що він закупив, і їх доводиться викидати і купувати і нові, і так постійно. Ну, ти знаєш, мені здається, що чоловіки теж повинні допомагати хоча б по господарстві, не займатися от прям так дуже-дуже-дуже господарством, а все ж таки допомагати. Але цікаво, чим завершиться ця історія. Ну, мені здається, що ситуацію можна виправити просто 3 словами. Сказати, я тебе кохаю, і все. Ну, тим не менше, думаю, італійці, коли вона сориться, то тут рука оця, і думаю, це ж італьяно, так, ти не готуєш мені, це ж 100%. Що це за яблуко? Воно не таке. Подати на власну дружину в суд за те, що вона не готує. Ну, серйозно, замов піцу. Я не знаю, ну все, що завгодно можна зробити, за 2 роки можна було б навчитися готувати, чесно кажучи. Ну, в них така манера спілкуватися. Можливо, це ось таке кохання в них. Так, от робити. Від цікавинок про Італію переходимо до новин сьогодення. Верховна Рада прийняла закон про медичну реформу. У другому читанні документ підтримало 240 народних депутатів. Відтак, згідно тексту закону, в рамках програми медичних гарантій, держава гарантує громадянам повну оплату за рахунок коштів державного бюджету необхідних їм медичних послуг і лікарських засобів, пов'язаних з наданням екстреної медичної допомоги, первинної, вторинної та третинної медичної допомоги, медичній реабілітації, медичній допомозі дітям до 16 років тощо. Столичний меморіальний центр Голокосту Бабин Яр має бути такого ж рівня, як Яд Вашем в Єрусалимі та меморіал Голокосту у Варшаві. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко. За його словами, необхідно напрацювати і презентувати концепцію меморіалу, враховуючи думку релігійних та громадських організацій та істориків. Очільник столиці підкреслив, що головне не будівля меморіалу, а його наповнення, яке має донести інформацію про страшну трагедію Україні та світові, зберегти пам'ять про неї. Дуже важливо пам'ятати історію, робити висновки з помилок минулого, аби вони не повторювалися в майбутньому, наголосив Кличко. Завдяки заходам з енергоефективності і
Київський палац дітей та юнацтва за півтора роки заощадив 730 тисяч гривень на сплаті за комунальні послуги. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. За його словами, за цей час тут встановили обладнання автоматичного регулювання теплозабезпечення будівлі, сучасне світлодіодне освітлення. Крім того, модернізували теплопункт, де встановили електронагрівачі для системи опалення. Очільник столиці наголосив, завдання міської влади полягає в реалізації усіх комунальних закладах міста заходів з енергозбереження для забезпечення ефективного споживання тепла. Завтра у столиці частково обмежать рух транспорту. Про це повідомили у прес-службі «Київавтодору». Відтак, 21 жовтня з 8 до 18 складно буде проїхати Набережно-Хрещатицькою вулицею на перехресті з вулицями Нижній та Верхній Вал. Окрім того, обмеження руху діятиме на вулиці Льва Толстого на ділянці від вулиці Володимирської до вулиці Великої Васильківської. Обмеження руху запровадять через ремонт дорожнього покриття. Зважаючи на це, завчасно обирайте інший маршрут руху, аби не втратити в затори. Впроваджені заходи з енергоефективності у столичних комунальних закладах вже дають перші плоди. Відтак, Київський палац дітей та юнацтва завдяки термомодернізації півтора роки зекономив на комунальних послугах 730 тисяч гривень. Деталі в наступному сюжеті. За термомодернізацію в столичному палаці дітей та юнацтва взялися два роки тому. За цей час встановили обладнання автоматичного регулювання теплозабезпечення, сучасне світлодіодне освітлення та утеплили фасад будівлі. Також модернізували теплопункт, де з'явились електроводопідігрівачі для системи опалення. Опалюємося ми за рахунок нічного тарифу, який в 4 рази менше, ніж прямий тариф. Якщо за кіловат ми платимо 2 гривні, в даному випадку 50 копійок за кіловат. Використовуючи нічні тарифи, після впровадження даної системи, ми в перший опалювальний сезон зекономили 481 тисячу гривень, за другий опалювальний трохи менше. Завдяки котлам у палаці за півтора року на комунальних послугах уже заощадили 730 тисяч гривень. Нині тут самостійно вирішують, коли подавати тепло до приміщень. Так як у нас маленькі діти і у нас була відсутня гаряча вода. Раніше виключалося, пізніше включалося. Раніше це мається на увазі у квітні-березні, а включалося в жовтні-листопаді. А тепер ми незалежні по гарячій воді і незалежні навіть в міжсезонний період, коли температура трохи зовнішня падає. А ще влітку для більше як 9 тисяч дітей, які щотижня займаються у гуртках, капітально відремонтували 9 приміщень. Найбільше ми пишаємося кабінетами експериментальної мікробіології, кабінет хімії. Зробили чудові зали для народного колективу танцювального «Квіти України» і для нашої циркової студії «Алеап». У нас зроблена гончарна майстерня, вона користується величезним попитом і серед батьків, і серед дітей. Нині в місті працюють над тим, аби в усіх комунальних закладах запровадити енергоефективні заходи, щоб економніше споживати тепло та менше витрачати при оплаті рахунків. На жаль, за багато років у нас вся інфраструктура міста знаходиться в занепаді. Ми бачимо це по дорогам, ми бачимо це по інфраструктурі, ми бачимо по приміщенням, які знаходяться в поганому стані. Зараз ми вкладаємо гроші для того, щоб відремонтувати, для того, щоб привести в нормальний вигляд, для того, щоб використовувалися всі сучасні технології, щоб ці будівлі ще працювали багато років для Києва. Ну що ж, ранок по-київськи продовжуємо. На часі маємо порцію позитиву від милих тваринок. Ці котики та песики нікого не залишать байдужими і неодмінно піднімуть настрій. Понюхати, спробувати на зуб, здивуватися, повторити ще раз. Мавпочка зацікавилася гамбургером, проте через лобове скло автомобіля ніяк не могла дістати його. Погодьтеся, завзятості тваринці не займати. Вона наполегливо намагалася дотягтися до гамбургера. Могли б люди, як не знаю, як то кажуть, підсобіть якось, допомогти, дати ту їжу вже. Ну, його ну вони працювали в якості операторів. Ну, їм же ж потім потрібно було в інстаграм це виставити. Чесно кажучи. Наш наступний герой, ну, дуже схожий на команду «Ранку»
ранку по-київськи. Справді, знаєте, як важко рано прокидатися. Песика на ім'я Тор розбудили у 3-й годині ночі, але собака ніяк не може прокинутися, іначе вмовляє власника. Будь ласочка, дайте мені ще 5 хвилин. Просто 5 хвилин. Я, ти знаєш, кажучи, така ситуація зараз у нас з операторами відбувається. Може бути таке справді. Так, а наразі покажемо вам страшне відео. Кіт щось задумав проти свого власника та має досить підозрілий вигляд. В його очах можна прочитати хвилювання одночасно з впевненістю в собі та рішучістю. Як то кажуть, Мурзік, ти прийомний. Так само, я думаю, він тому здивувався, чому мені кажуть. Або він зрозумів сенс буття. Чому знаєш, а може там просто за вікном пташечка, він може так бути. От чекає на неї, читує, як то читує. Кажуть. Далі йдемо, усім відомо, що коти обожнюють скидати речі зі столу на підлогу. Ну це, я не знаю, цей фестиваль скидання завжди продовжується. Наш наступний герой вирішив поєднати приємне з корисним і зайнявся підлоговим баскетболом. Закидуючи картоплю у каструлю, котик тим самим нагадує власнику про те, що вже давно час щось поїсти. Ну, розумний котик. Він допомагає, чесно кажучи. Так, просто каже, що треба вже обідати. Це лайфхак, беріть собі на увагу цей лайфхак, якщо що, щоб кіт вам допомагав готувати. А ти знаєш, мені дуже подобаються котики або собаки, на яких ти дивишся, а він все одно лапою починає штовхтати. Ти дивишся на мене, але я робитиму свою справу. Так, і наостанок покажемо вам парочку, яка демонструє з одного боку наполегливість та спокій, а з другого – спокій. І хоча на відео ми бачимо лише лапу котика, можна лише уявити, з якою завзятістю тваринка хоче дістатися свого друга. Той же, своєю чергою, схоже, вже звик до подібних трюків і майже не звертає уваги. Абсолютно, особливо в кінці ролика. Я не знаю. Так з друзями іноді буває справді, коли так там Сереж, ну все нормально, Сергій, так вже просто не реагує на тебе. Він просто сидить спокійно. Так, ось так. Добре. Ну, це з найкращими друзями таке буває. Думаю, ви вгадуєте себе в тваринки загалом. Дивіться ранок по-київськи, маємо ще багато милих та цікавих новин для вас. Заходи з енергоефективності наразі впроваджуються і в дитячих будинках. Зокрема, у Дарницькому інтернаті для дівчаток проводять термомодернізацію. Що вже зроблено та які подальші плани, знає наш журналіст. В цьому закладі дуже люблять гостей. Дівчата зі входу вітають гуртом та одразу показують нафарбовані нігті. А далі переходять до компліментів. Тебе тухлі гані. Тухлі гані, кафі. Ой, дякую. Цей дитячий будинок-інтернат – унікальне місце. Його вихованці – дівчата від 4 до 35 років. У всіх розлад центральної нервової системи. Саме тому навіть у 30 років вони як діти. Деякі мають батьків, деякі мають статус сиріт або позбавлених батьківського піклування. Скільки вихованців? 151. 151, 105 з них після 18 років. Тут надається стаціонарний цілодобовий догляд і нагляд. У закладі просто необхідні комфортні умови життя для його мешканок. А в будівлі, яку звели півсторіччя тому, створити їх уже нереально. Цьогоріч інтернат потрапив до списку міської програми з енергоефективності. Результати проведеного енергоаудиту змусили комунальників забити на сполох і розпочати термосанацію будівлі, адже найбільша проблема – висока втрата тепла. Споживання було 0,415 гігакалорій на рік, то після термомодернізації буде біля 215, майже в два рази зменшиться споживання тепла на цьому об'єкті. Вже минуло 3 тижні від початку реконструкції. Обсяг роботи у будівельників великий. Потрібно утеплити фасад і горище, повністю замінити систему опалення, підключити індивідуальний тепловий пункт та нову систему вентиляції. Але до кінця року, кажуть, впораються. Сегодня, скажем так, 1/3 фасада утеплена, и на 3 участка, на 3 захватки разделено вот это здание. Через неделю первый участок мы запускаем отопление. До 20 декабря мы обязаны выполнить эти работы. Ми ремонтуємо систему опалення для того, щоб у нас тут не було ніяких перебоїв з утриманням дітей. Тому що, на жаль, ми не можемо звідси нікого, ні жодної дитини забрати, не змушені всі знаходитися тут, тому ми поблочно ремонтуємо. Тут потрібно створити всі умови для того, щоб і діти відчували себе в затишній домашній атмосфері, і люди, які з ними працюють, також відчували на собі, що в них нормальні умови праці. Наступного року систему енергоефективності почнуть впроваджувати і в інших об'єктах соціального призначення – у Святошинському інтернаті та міських лікарнях.
Сьогодні о 17-й годині офіційно свої двері відкриє оновлений сквер на бульварі Вацлава Гавала, 85. Участь у заході візьме керівництво комунального об'єднання «Київзеленбуд» та адміністрації Солом'янської райадміністрації. Як відомо, в ході капітального ремонту були створені зони для комфортного відпочинку різних вікових груп. Що ще оновило у сквері, а також як «Київзеленбуд» готує столичні парки до осінньо-зимового періоду, говоритимемо з Дмитром Зарубою, першим заступника генерального директора комунального об'єднання «Київзеленбуд». Доброго ранку. Добрий ранок. Радіо Світати в нашій студії. У нас вже є включення просто з самого сквера. Наша Юлічка Герасько зараз перебуває на місці подій. Можемо показати нашим глядачам, який ж вигляд має той сквер, про який ми вже сказали. Юлічка, привіт, показуй нам все. Доброго ранку, студія, мої вітання. З самого раночку ми вже знаходимося в Солом'янському районі за адресою бульвар Гавала, 85. Дійсно, сьогодні о 17-й годині відбудеться офіційне відкриття оновленого скверу. Хочу сказати, що з 2017 року ця земельна ділянка була фактично неупорядкованою територією і непридатною для відпочинку. А також на цій ділянці здійснювалося стихійне паркування авто, що супроводжувалося постійним пошкодженням та знищенням існуючих зелених насаджень. Наразі ми можемо спостерігати ось таку чудову картину, тому що дійсно поклали нову бруківку. Також з'явилися лави для сидіння, для комфортного перебування і відпочинку у скверику. Для діток, звичайно, встановили нові такі спортивні майданчики задля того, аби вони гарно проводили свій час, відпочивали, весело, саме головне, проводили його. Ну і оновлюють територію зеленими насадженнями. Можемо бачити те, що з'явилися вічно зелені дерева, ялини. Маю надію на те, що все ж таки жителі Солом'янського району будуть берегти, доглядати цей скверик, тому що дійсно красу потрібно творити власними руками, ну і, звичайно, її берегти. Студія. Дякую, Юлічка. Нагадаю, про новий сквер на вулиці Вацлава Гавала, 85, нам розповідала наша журналістка Юлія Гереська. Ми ж починаємо наше інтерв'ю. Ну, ми бачимо, що сквер оновили, він має такий ошатний, гарний вигляд, зелені насадження, такий майданчик для дітей. Які ще роботи там проводилися? Ну, по-перше, оновилася бруківка, тобто поклали десь приблизно 500 квадратних метрів фем-плити, встановлені нові урни, нові лави, висаджені нові дерева. Ви бачили, дитячий майданчик встановлений, висаджені нові дерева. Тобто ми намагалися якомога більше зробити для киян, щоб такі зелені зони дійсно були впорядковані. Наприклад, там газону влаштовано близько 1000 квадратних метрів. Ще планується система освітлення зробити до кінця року. Ну, будемо сподіватися, що... Тобто роботи поки що не завершені? Але... Вони завершені взагалом, але ще є певні елементи, які ми доробимо для того, щоб сквер дійсно був такий взагалі впорядкований і освітлений, бо насправді це велика проблема, коли зелені зони ми робимо, а немає, наприклад, системи освітлення чи застаріла система освітлення, то дуже важко її потім в темний період часу, наприклад, доглядати в плані вандалізму. Да? Бо, на жаль, не всі мешканці міста або його гості дуже бережно відносяться до зелених насаджень. От Юлічка зауважила, що раніше там була така несанкціонована стоянка для автомобілів. Так. Чи є гарантії того, що автомобілісти, які, ну, недобросовісні, скажімо так, не ставитимуть автомобілі так само там? Ну, біля ялинки тої, що посадили, поставив собі ту машину. Може, передбачено якісь парканчики? Так, ми будемо, встановлюються паркувальні стовпчики, які будуть запобігати якраз заїзду такого автотранспорту, але все ж таки ми сподіваємося на певні якісь нормальне розуміння, власне, або жителів, або киян, які приїжджають у гості до цих мешканців, щоб не паркувати на зелених зонах. Все ж таки Київ повинен бути зелений, ми повинні його всі зберігати. Звичайно. Як взагалі зараз от «Київзеленбуд» готується до зимового періоду? От які роботи проводяться в парках? Ну, в першу чергу, це прибирання вже листя. Звичайно, опадання листя, ми його вивозимо. Ми прибираємо гілля,
робимо деяку підрізку дерев, кущів, там, де це потрібно. Готуємо снігоприбиральну техніку, бо завжди треба вчасно буде вивозити сніг, прибирати сніг, коли випаде. А зима приходить, як завжди. Дуже, дуже невчасно. Ну, да, но ми намагаємося бути готовими до того, щоб вчасно все зробити, і вигляд скверів і парків міста Києва був задовільний. Звичайно, підсипаємо мульчу для молодих зелених насаджень, які тільки висаджені, для того, щоб зберегти їх, щоб вони не переохолоджувалися, тобто підживлювалися водою. Це система, яка працює давно з всіх агротехнічних умов, які давно застосовуються в цій сфері. Що ще ми робимо? Звичайно, збираємо квітниковий матеріал, бо потрібно надалі потім висаджувати, тобто оновлювати, скажімо, оновлювати, да, тобто, ну, робимо всі ті заходи, які потрібні для нормального функціонування парків. Дуже цікаво, куди виводиться ось це листя, тому що, знаєте, в селі завжди там на городах всі згрібають такі кочегури і підпалюють їх. В Києві теж іноді таке... Не тільки таке... в селі, так, буквально вчора я повертався додому і відчув, скажімо так, такий характерний запах. Ну, зрозуміло було, що це таке і що саме це горить. Куди чи можна взагалі в Києві підпалювати листя, чи все ж таки... Взагалі ні, взагалі ні, бо це, ну, пошкоджує екосистему, да, екосистему. Це наші бабусі та дідусі дійсно робили це в селах колись, хоча деякі вивозили це все з своїх городин, да, і десь там закопували чи розсипали, а от коли беруть і підпалюють, це, звичайно, порушує. Що робимо ми? Ми вивозимо на свої виробничі бази, там йде рекультивація, тобто готується для подальшого його використання, як уже добрива. Тобто це вже ще і друге таке, друге життя отримує. Загалом говорили про те, що дерева висадуватимуться знову, там будуть нові, скажімо так, об'єкти. Як обираєте ті місця, де треба посадити дерево? Тобто це якісь об'єкти спеціальні, прораховуєте якимось чином? Ну, всі управління зелених насаджень районів, вони роблять на рік план. І, звичайно, по цьому плану йде висадка дерев там, де необхідно, під час або проведення капітальних ремонтів парків, скверів або заплановане оновлення дерев. В більшості це беруться великогабаритні, скажімо, дерева, які мають закриту корневу систему, якщо це ми говоримо вже про цей час, коли закінчується, скажімо, теплий сезон і починається холодний, то, звичайно, є дерева, які можна висаджувати, але по спеціальній технології, яка повинна захищати цю корневу систему, і тоді дерева будуть жити і рости в подальшому. Київзеленбуд також оновлює обличчя, скажімо так, столиці, не тільки зеленими насадженнями, ще й арт-об'єктами. Ну, стало таке дуже популярний такий рух, скажімо так, не тільки загалом по всій країні, скажімо так. Які наразі у вас, чи є на якісь арт-об'єкти, які встановлюватимуться там буквально там впродовж місяця, впродовж там двох місяців, і які саме, і де саме? Ну, в більшості арт-об'єктів вже встановлено, але ті, що можна подивитися нещодавно, це відбувається на співочому полі. Проходить у нас виставка, фестиваль «Хризантем. Фантастична історія», де кожен із 10 районів представив свої композиції. Дуже цікаві. Я сам декілька разів був, приводив своїх друзів, і ваша улюблена яка композиція? Саме найкраще це район, який район. Ну, знаєте, мені важко, не хотілося б створювати таку конкуренцію. Ну, не то, що це здорова конкуренція. Звичайно. Здорова конкуренція, але декілька районів, такі як Оболонський, Святошинський, Дарницький, мені дуже Деснянський подобається. Та й взагалі всі 10 районів дуже чудові. Але дійсно кожен район підійшов дуже цікаво до цих композицій. Вони неповторні, вони, ну, скажімо так, дійсно передають якісь фантастичні емоції, які можна зробити квітами та іншими інертними матеріалами. Тому нещодавно я відкривав композицію, яку створив Дніпровський УЗН. Це такі голови з острова Пасхи, і там висаджені теж квіткові композиції. В
більшості наше управління зелених насаджень намагається використовувати вже злакові культури для висадки, для того, щоб вони більше зберігалися і радували кияни і гостей міста. Знаєте, ще хотіли поговорити про газони. От як доглядати за газонами восени? Ну, по-перше, збирається, опять-таки, квітковий матеріал, або висаджуються такі квітники, які мають властивості зберігатися під час холодного сезону. Це вічно зелені, скажімо, кущі. А потім уже, коли починається, власне, тепло, то висаджується велика кількість різноманітних квітів і створюються оці цікаві різнобарвні квітники, які радують нас повсякденно. Що ж, дякуємо вам, що завітали до нашої студії. Очікуватимемо тоді вже нове, можливе, обличчя в новому році. Я думаю, до нового року ще поговоримо про і зиму, і загалом про все. Дякуємо вам, що завітали до нашої. Так, можливо, ще зимою будуть арт-об'єкти, може бути таке. Дякуємо вам, що завітали до нашої студії. Нагадаю про підготовку зелених насаджень столиці до осінньо-зимового періоду. Говорили з Дмитром Зарубою, першим заступником генерального директора комунального об'єднання «Київ Зеленбуд». Далі передаємо слово нашій чарівній колезі Олександрі Роздорожній. Стенд вже за мить. Моє вітання, 8 в Україні. Про найактуальніші новини життя столиці та країни розкажемо просто зараз. Кількість збройних провокацій на сході країни дещо зменшилась, проте надалі ворог активно обстрілює позиції українських військових на Донецькому напрямку. Яка зараз ситуація на Донбасі, дізнаємось у речника штабу АТО Анатолія Стельмаха. Він з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку, пане Анатолію. Доброго дня, колеги. Яка обстановка на передовій станом на цю годину? Колеги, як ви вже зазначили, за минулу добу в нас дещо зменшилася кількість вогневих провокацій. В цілому ми зафіксували 15 випадків порушення перемир'я. Вже традиційно найбільш гаряче в нас було на Донецькому напрямку. Зокрема, це наші позиції неподалік Авдіївки, Бутівки, Буївки. Декілька разів обстрілювали все різних видів гранатометів та великокаліберних кулеметів. Також під вогонь ворога потрапили укріплення сил АТО неподалік Верхньотурецького і Зайцевого. На Маріупольському напрямку ворог декілька разів обстрілював з гранатометів наші укріплення неподалік Водяного, Гнутового і Павлополя. На Луганському напрямку зафіксований один випадок порушення перемир'я, зокрема неподалік Щастя ворог застосовував стрілецьку зброю. Від за минулу добу втрат серед українських військових немає. Якщо говорити від початку цієї доби, то в нас вже зафіксований один обстріл, зокрема близько другої ночі бойовики застосували стрілецьку зброю на підступах до Гнутового. Втрат так само в нас від початку доби немає. Студія. Дякуємо, що знайшли можливість поспілкуватися з нами. Нагадаю про ситуацію на Донбасі. Нам розповів речник штабу АТО Анатолій Стельмах. Депутати ухвалили медичну реформу. Від першого варіанту законопроект суттєво відрізняється. До нього внесли силу селену правок. В результаті зміни торкнуться тільки первинної ланки медицини. Змінювати вторинну будуть після 2020 року. З документа повністю прибрали співоплату медичних послуг, за якою частину сплачувала держава, решту – пацієнт. Тож упродовж наступних 2 років безкоштовними застануться надання невідкладної допомоги, лікування дітей, медична реабілітація, пологи. Вибір місця та лікаря залишається за громадянами. З дільничним чи сімейним лікарем укладатимуть контракт. Його зарплата залежатиме безпосередньо від кількості пацієнтів і від якості надання послуг. Щодо вторинної ланки, як-от діагностика, обстеження у спеціалістів, планові нескладні операції тощо, Кабмін щороку складатиме перелік гарантованих державою послуг, залежно від наявності коштів на фінансування медицини. Загалом над законопроектом довго працювали і багато сперечались, тож депутати щиро раділи, коли закон набрав 240 голосів. Голосуємо, колеги. 240 за. Рішення прийняте. Я вітаю і народних депутатів. Вітаю комітет, який готував. Вітаю прем'єр-міністра України. Вітаю весь уряд з тим великим важким рішенням. У багатьох людей є велике бажання щось змінювати, а у деяких одиниць є бажання щось критикувати. Наше завдання – зробити медицину такою, щоб вона була якісною по відношенню до українських громадян. Ми могли нічого не зробити і терпіти оте зубожіння, яке є в українських лікарнях. А сьогодні вашою відповідальністю, нашими спільними зусиллями
Ми починаємо важку працю зміни системи медицини в інтересах українських громадян і в інтересах українських лікарів. Після ухвалення медреформи депутати досить швидко проголосували за зняття із себе недоторканності. До того ж, за обидва законопроекти – і за депутатський, і за президентський. Вони особливо не відрізняються суттю. Лише президентський пропонує позбавлення депутатів імунітету не одразу, а у 2020 році. Обидва проголосовані законопроекти відправлять до Конституційного суду. Від його висновку залежатиме доля змін до Конституції у частині статті щодо депутатської недоторканності. Якщо Конституційний суд дасть нам висновок до кінця січня, то ми можемо вже в січні проголосувати 226, і тоді наступна сесія, це починаючи з лютого, тобто ми можемо вже в лютому голосувати 300. Якщо він не дасть нам цей висновок, то це вже переноситься на вересень, бо в на сесії, яка розпочнеться в лютому, ми зможемо дати 226 голосів, і вже тоді в вересні ми зможемо дати 300. Ну, я б хотів, звичайно, швидше і на лютий вийти вже з голосуванням. Сьогодні спитаєте будь-якого громадянина України, він обурений тим, що в нас є поділ в 21-му сторіччі країни на панов та холопів. Одним можна, іншим не можна. Так не може бути, і ми маємо цього позбутись. Мітингувальники ж, попри такі рішення депутатів, наметове містечко згортати не планують. Протестуватимуть, доки не ухвалять і зміни у виборчому законодавстві, і законопроект про створення антикорупційного суду. А це справа не одного тижня. Тож на площі Конституції тимчасовий табір може перетворитися на стаціонарний. На нашу думку, якраз на вихідні зійдеться більше людей. Багато людей, які навіть з нами на координації з областей. Ну, у всіх робота, треба годувати сім'ї, рівень життя знаходиться на межі або ж навіть за межею. Відповідно, вихідні з'їдеться більше людей. Ми будемо відпустимо цю напругу і будемо готуватися до слідчого, тому що народ є влада. П'ята стаття Конституції говорить. Ну, звичайно, ми будемо тут знаходитись. «Укртелеком» повернули в державну власність. Господарський суд Києва вирішив розірвати укладений з ЕСО за підсумками приватизаційного конкурсу договір купівлі-продажу понад 90% акцій. Відповідач вже заявив про намір подати апеляцію на це рішення. Як заощаджувати кошти на опалення та електроенергії, розповідали голови столичних ОСББ та ЖБК колегам із різних регіонів України. У Києві відбувся інформаційний тур на тему «Досвід міської громади Києва на шляху підвищення енергоефективності в житловому секторі». Представники міської адміністрації презентували програми енергоефективності, які працюють у Києві. Серед них і 30 на 70, коли третину від вартості технологій сплачує будинкова громада, а дві третини – місто. В Києві цього року запрацювала програма пільгового встановлення обліку енергоносіїв для малозабезпечених. У нас працює нова програма для країни, програма реновації енерго- і термомодернізації будівель за ЕСКО-контрактами. Київ також є містом, яке компенсує найбільший відсоток теплих кредитів, які видаються за державною програмою. Сьогодні місто Київ компенсує 30% від тіла кредиту. У Дніпровському та Дарницькому районах столиці вдвічі зменшили час на ліквідацію аварій на мережах. Про це в ефірі нашого каналу повідомила директор КП «Київтеплоенерго» Юлія Орел. Вона додала, що з кожним роком аварійність мереж зростає на 15%, тому підприємство працює над тим, щоб підвищити оперативність роботи аварійних служб. Загалом підприємство обслуговує 10-ту частину тепломереж міста, а саме у Дніпровському та Дарницькому районах. За словами Юлії Орел, підприємство досягло результату, що тариф на транспортування тепла на 10% нижчий від тарифу ПАТ «Київенерго». Підприємство також забезпечене новою сучасною технікою для обслуговування тепломереж. Увіковічнити пам'ять загиблих, аби не повторювати помилки історії. У Києві створять меморіальний центр Голокосту «Бабин Яр» на території одноіменного заповідника. Відкриття заплановане на 2021 рік до 80-х роковин трагедії Бабиного Яру. Меморіальний центр у Києві має бути такого ж рівня, як Ядвашем в Єрусалимі та меморіал Голокосту у Вашингтоні, наголосив мер Києва під час прес-конференції з нагоди другої зустрічі членів наглядової ради. На засіданні обговорювали питання утвердження кордонів земельної ділянки меморіалу. Він виконуватиме функції музею, дослідницького та освітнього центру, фінансуватиметься за рахунок пожертв громадських організацій та окремих громадян. А для створення експозиції залучать найкращі сучасні технології. Після страшної трагедії на цьому місці, на жаль, нічого не було зроблено, і ми почали минулі роки потрошки
робити все для того, щоб шанувати пам'ять загиблих. Такі меморіали є в Лос-Анджелесі, в Вашингтоні, в Берліні, в інших країнах і в Києві. Такий меморіал повинен також бути. Мирового рівня музею спочатку підготовка йде. Йде всю наповнення, яка історія, що ми хочемо там розказувати. І вокруг цього строїться архітектурне рішення. Але іменно строїть там, де були масові розстріли, це отримало найбільшу підтримку від всього світу. Сьогодні та завтра у медзакладах столиці киянки можуть пройти безкоштовне обстеження на рак молочної залози. Дні відкритих дверей зі скринінгом молочної залози, консультуванням лікарів-онкологів, мамографією, ультразвуковим дослідженням організують у Київському міському клінічному онкологічному центрі, Київському міському консультативно-діагностичному центрі та в районних консультативно-діагностичних центрах столиці. За даними міського наукового інформаційно-аналітичного центру медичної статистики, у Києві зберігається тенденція до зростання захворюваності на пухлини молочної залози. А смертність від раку грудей серед жінок у віці від 40 до 44 років випереджає всі інші причини. Тож, задля профілактики з 20 років необхідно щорічно відвідувати гінеколога, а також дотримуватись правил здорового життя. Після 40 років бажано раз на 2 роки робити мамографію. На цю годину в мене все. Наступну добірку не пропустіть вже рівно о 9. А далі ранок по-київськи залюбки з вами продовжить Денис і Віка. Дякую тобі, Саша, за твою добірку новин. До речі, про останню нову щодо останньої новини. Сьогодні про неї говоритимемо. Так, справді, це важлива тема. Сьогодні Юлічка Гераська розповість, де саме можна перевірити, скажімо так. І до нас завітає лікар-мамолог також. Дякую тобі за твою добірку новин. Побачимось тобі вже менше, ніж за годинку в нашій студії. Що ж, зі свіжою добіркою повернусь до вас вже о 9. Дякую тобі, чекаю. Побачимось. Що ж, далі говоримо про американку, що купила Кріштіану Роналду на один день, що відчують зорі на сьогоднішній день та де саме жительки столиці зможуть проконсультуватись у мамолога. На продовження теми до нас завітає лікар-мамолог. Не перемикайте, буде дуже інформативно. Що ж, продовжується наш ефір. Мешканка американського штату Каліфорнія отримала можливість провести день з нападаючим мадридського Реалу Кріштіану Роналду за 32 тисячі євро. Дівчина інвестувала кошти у благодійний фонд, який був створений португальським футболістом. Саме за цю суму каліфорнійка отримала доступ на VIP-місця на одну з домашніх ігор мадридського клубу в іспанській національній першості. Крім того, громадянка США зможе відвідати тренування команди і отримає персональний автограф від Кріштіану. А я ще знаю, що повинна бути вечеря. Так, звичайно, і дівчина говорила про те, що вона не хоче бачити на цій вечері бодігардів. Ну, ось тобто так, вона хоче усамітнитися в Кріштіану. В інтимній атмосфері. Думаю, що дівчина Кріштіану не зрадіє, як мінімум. Ну, побачимо. Я також знаю, що Кріштіану, він один з таких найбільших благодійників. Так, він дуже щедрий. Я вважаю, що це от є надзвичайно класно. І він великий молодчинка. От такий приклад для справжніх чоловіків. Так, справді. Як треба поводитись, він молодець. Продовжимо наш ефір далі. Що ж, на календарі маємо сьогодні п'ятницю, 20 жовтня. Цього дня найспекотніше було в 1921 році. Тоді стовпчик термометру сягнув позначки плюс 20. А от найхолодніше було в 1921, коли синоптики зафіксували мінус 5. І традиційно в цей час розповімо вам про тривалість дня. Сьогодні вона становитиме 10 годин та 25 хвилин. Зійшло сонечко о 7 годині 59 хвилин, а зайде о 17:55. Яка ж погода очікує на Україну, дізнаємося вже за мить з прогнозу погоди від ранку по-київськи. Отже, відкриваємо нашу мапу країни і дивимося. У західних областях нашої країни збережеться сонячна та безхмарна погода. Стовпчик термометру в день покаже плюс 22, а вночі буде лише плюс 10 градусів. Переходимо до північних регіонів. Тут синоптики також не передбачають опаді. Температура повітря в день становитиме 19 градусів. Вище нуля і 10 градусів із позначкою плюс буде вночі. На сході нашої країни протягом дня світитиме яскраве та тепле сонечко. В день повітря прогріється до 19 градусів тепла, а вночі буде прохолодніше – 11 градусів тепла. Переходимо до Криму та південних
регіонів. Синоптики тут прогнозують теплу та сонячну погоду. В день стовпчик термометру підніметься до плюс 23 градусів тепла, а вночі опуститься до 11 градусів із плюсом. У Києві та області без опадів. Денна температура повітря складе 19 градусів тепла, а нічна – 11 градусів вище нуля. Ну, майже попили світовий рекорд, як то кажуть. Як бачимо, погода день за днем лише покращується. Радимо вам сьогодні після роботи обов'язково прогулятися свіжим повітрям. Прогулянки не тільки покращують настрій, а й позитивно впливають на ваше самопочуття. Ми ж рухаємося нашим живавим ефіром далі. Знімати житло доводиться багатьом. Це може бути молода сім'я, студенти, люди, які мають тимчасові труднощі з дахом над головою. В основному питання орендованої нерухомості займаються ріелторські організації, але їхні послуги платні, тому до них звертаються в останню чергу. У спробах заощадити орендарі часто намагаються знайти квартиру в обхід ріелторів, а це загрожує знайомством з аферистами. Як убезпечити себе від них? Головне – знати декілька важливих нюансів. Увага на екран. Алло, добрий день. Я дзвоню щодо оголошення. Скажіть, ще актуальна пропозиція ваша? А, ні. Ну, я зрозуміла. За сьогодні це вже шоста невдала спроба Анастасії орендувати квартиру. Через зростання за рік вартості оренди майже на 20%, самотужки знайти пристойне житло за доступною ціною містянам та гостям столиці стає дедалі важче. Аби прискорити процес пошуку, найчастіше люди звертаються до спеціалістів. Це ж мені краще пошукати квартиру з ріелтором. Все-таки я знатиму, що надійно до мене хазяїн буде ставитися, і в результаті в мене квартира ця буде. Вона не зникне нікуди і не будуть втрачені мої гроші. Однак, обираючи ріелтора не за рекомендаціями друзів або знайомих, будьте пильними та обережними, адже є ризик натрапити на шахраїв. Вони кажуть, що квартира там завтра, можна подивитись, зараз зустрінемось, підпишемо договори, все, але вже певне, забронювати вже потрібно. Оце вже є перша така знак про те, що щось не так. Тому що так і збирають гроші, а потім не квартири, не так званого ріелтора. Перевірити особу, що називає себе ріелтором, ви можете, звернувшись до спеціалізованої організації. У нас є реєстр таких фахівців, і коли звернувшись до такого фахівця, можна перевірити на сайті, чи він є сертифікований, чи не сертифікований. А от з власником квартири все одразу стане ясно вже при перегляді, якщо він надасть вам відповідний пакет документів в оригіналі. Це паспорт. Прошу заметити, не заграничний паспорт для поїздок за границю, а український паспорт, відповідно, з вклеєною фотографією по возрасту 25-45 років. Далі, ідентифікаційні дані, ідентифікаційний код гражданина. После чего свидетельство о праве собственности на предмет недвижимости. Ключевая фраза актуальная. Якщо ж власник квартири не має можливості бути присутнім при перегляді, усі документи повинен пред'явити ріелтор, підкріпивши до них нотаріально завірену довіреність від власника. Також, окрім хазяїна, варто з'ясувати, хто іще прописаний у квартирі, та чи не проти вони, що він хоче здати її в оренду, і чи не знаходиться ця нерухомість під арештом. Як тільки ви видите, что, например, на какой-либо ваш вопрос нет ответа, один отсутствует ответ, второй, не присутствует договор купли-продажи, ну или документ, подтверждающий право собственности. Это к тому, что, говорю, еще и отсутствует документальная часть. Бегите оттуда. Експерти радять відповідально підходити і до складання самого договору оренди, прописати усі реквізити сторін, штрафи за затримку платежу, умови росту орендної ставки та показання лічильників, провести опис майна і вказати вартість та стан речей, які передаються у користування разом з квартирою. Ну а в кращому випадку взагалі завірити договір нотаріально. Тоді і спати у цій квартирі вам буде спокійно. Звичайний білокачанна капуста – листовий овоч, багатий фітонутрієнтами і антиоксидантами. Її найближчими родичами є сімейство капустяних, є брюссельська і цвітна, китайська бікчой і модна серед поціновувачів здорового харчування спаржева капуста, тобто брокколі. Наші журналісти дізналися, на яких ринках найменші ціни на капусту. Деталі вже за мить.
Без капусти не зварити борщ. Її квасять, гасять, тушкують, смажать, маринують і навіть вичавлюють сік. У свіжому вигляді вона найбажаніший інгредієнт низькокалорійних салатів. Йдемо вибирати найкращий качан цього корисного овоча. На стиглому валку не повинно бути зелених листочків. Він має бути твердий і щільний. Крім всього, обов'язково необхідно роздивитися, чи не пошкоджені листочки білою чи сірою гниллю, килою або капустяною мозаїкою. Голівка капусти має бути гладенькою, білосніжною, без тріщин, з міцним качанчиком. Стигла капустина важить від 2 до 10 кг і більше. Саме таку обирають для шаткування. Важливо правильно вибрати сорт овочу. Пані Олександра порадила нам, як це зробити. Найлучше вибирати капусточку, ту, що шаткувати, білу качанку. Пізній сорт, який можна готувати на зиму. Білокачана капуста багата на клітковину, вітаміни груп бета С, фосфор, глюкозу, фітонциди і калій. Користь від капусти в квашеному вигляді тільки посилюється. І наостанок нашої розмови продавчиня поділилася секретом смачного осіннього салату з капусти, який просто готується і всім буде до смаку. Треба взяти 5 кг капусти, пошаткувати її, взяти красний перець український, сладкий, кілограм перцю. Кілограм цибулі обичної, кілограм моркви, уксусу півлітри, півлітри олії, 4 ложки солі, 4 ложки сахару. Потім перемішати усі інгредієнти, накрити кришкою і відправити у холодильник. Тож, щоб зробити гарний запас овочів і встигнути приготувати вітамінні заготовки на зиму, не забаріться вже сьогодні запастися білокачаною капустиною. А на ринках столиці цей овоч можна купити по такій ціні. Базар на Люсові пропонує по 6-8 гривень за кілограм, на житньому ринку від 8 гривень, а на оптовому ринку столичний – кілограм білокачаної від 3,5 гривень за кіло. Це захворювання наразі є найнебезпечнішим серед жінок у всьому світі, тому що різні фактори ризику можуть призвести до його появи. Але раннє виявлення є ключем до його лікування і навіть повного подолання. Рак молочної залози є одним з найпоширеніших різновидів раку, які трапляються у жінок і меншою мірою чоловіків. Від нього страждають мільйони людей щорічно. Що потрібно знати про це захворювання, аби уберегтися від хвороби, будемо розпитувати у Ігоря Ковальчука, мамолога, лікаря-хірурга, категорії заслуженого лікаря України. Пане Ігоре, добрий ранок. Добрий ранок. Раді вас вітати в нашій студії. Отже, говоримо ми насправді дуже важливу тему сьогодення, які симптоми раку молочної залози. Безумовно, це одна із найважливіших тем нашого сьогодення, особливо в жіночому здоров'ї. І кожну жінку на кожному етапі свого життя починає непокоїти думка, що в неї може розвинутися онкологічне захворювання. Але вона повинна заспокоїтися і розуміти дійсно правильні речі, на що потрібно звертати увагу. Увагу просто на свої прекрасні молочні залози, бо вони в неї дійсно чудові, бо жінка себе любить, якщо вона любить себе, поважає, вона за собою слідкує. Бо здоров'я починається з любові до себе. Як ще хотів би сказати слова нашого Гіппократа, тому хто не хоче змінити своє життя, допомогти неможливо. Тобто після цієї передачі ми змінюємо погляд на своє життя. На що потрібно звертати увагу? Та жінка, яка себе поважає, шкіра, форму молочних залозей, зміни на шкірі, чи є якісь покраснення, нагрубання, чи в якихось ділянках шкіра зазнала лимонної шкірки, чи є якісь деформації, чи одна із молочних залоз природно опустилась, чи збільшилась в розмірах. Тобто це потрібно робити щомісячно, в один і той же час менструального циклу, якщо є місячні, а в період менопаузи, в якийсь фіксований день для зручності жінки. Чому? На другий, третій день після менструації. Тому що в цей період молочна залоза не є гормонально залежною, активно, і вона в такому ніби розслабленому стані, де дуже зручно передивитися кожен квадратний сантиметр. Немає значення, як ви будете дивитись. Є методи пальпації, так? Прощупування. Методом змійки, центровим, відцентровим рухом. Головне – оглянути кожен квадратний сантиметр і, безумовно, регіональні ближні лімфатичні узли. Тобто, якщо ми бачимо якісь нагрубання, якісь зміни, не потрібно лякатися. Потрібно просто спокійно йти до фахівця, який пацієнтка вже повинна знати десь в арсеналі в неї нотатки, чи до свого сімейного лікаря, який розставить крапки на ті. Більше, чим швидше, тим краще. І чим швидше, тим краще. А взагалі, які види бувають раку молочної залози?
Ну, ви розумієте, види раку молочної залози є різні, але знову ж чи потрібно нашій аудиторії конкретно знати. Є дифузні форми, є вузлові, є люмінальний А, люмінальний Б, це вже морфологічні форми. Безумовно, є раки, які зв'язані з генетичною модифікацією генів BRCA1, BRCA2. Розумієте, ну це вже більш такі, щоб не лякати аудиторію, потрібно зрозуміти, що всі ці генетичні мутації в генах, які контролюють апоптоз, тобто програмовану гибель клітини, має значення в тому, що, наприклад, через 3 місяці клітини можуть подвоюватися, а можуть потроїтися. Тобто це швидкість поширення процесу. То ви правильно сказали. Раннє звернення дає 95-98 історій успіхів. І там не йде питання про якесь комбіноване лікування, питання йде про невеличку хірургічну операцію, яка називається за кордоном, в нас лампектомія чи квадрантектомія, з невеликого косметичного рубчика. Якщо це пухлинки до 1 сантиметра, достатньо десь 5-8 мілів, ну це вже в залежності від гістологічної форми, фахівця. Ну я так для загального розуміння, щоб люди не розуміли, що ставити умову хірургу, скільки йому треба віддаляти. І маючи прекрасний косметичний ефект, зберивши молочну залозу, на сьогоднішній день, якщо клініка видаляє більше 30% грудей, вона рахується вже не сучасною. Тобто в сучасних клініках настільки шикарні підходи до здоров'я жінки, проводяться операції з одномоментними косметичними корекціями, імплантацією, розумієте, з більшим, з меншим молочним залозом. А давайте про фактори і ризики поговоримо. От за рахунок чого може розвинутися ця хвороба? Там, наприклад, неправильне харчування впливає на цю хворобу чи ні? Якщо там харчуватися, не знаю, бургерами в Макдональдсі, от таке нездорове харчування. Або алкоголь тоді вже, якщо далі йти, алкоголь, куріння, консерванти і так далі, тому подібне. Так. Перш за все, щоб всіх заспокоїти, перший фактор риску – це тому, що я жінка. Раз я жінка, в мене 2 молочні залози. Раз є 2 молочні залози, то мені може щось трапитись. Це перший. Тому що жінка. Мужчина хай не заспокоїться. 1% від жінок, у них теж є проблема. Раків грудних залоз – 1%. Кожна 8-ма жінка в Сполучених Штатах, кожна 10-та жінка в Європі, Канада, я думаю, і в нас немає такі статистики, має шанс подовж життя діагностувати рак молочної залози. Але знову ж, ми говоримо, є молочна залоза, може бути рак молочний. Якщо є серце, може бути інфаркт. Але ми вже чітко знаємо, що ми міряємо тиск, ходимо до кардіолога. Що потрібно робити в даному випадку? Безумовно, звертати увагу на фактор ризику. Тобто ми сказали, тому що жінка є орган красивий, за яким треба слідкувати. Що таке молочні залози? Дзеркало духовного, фізичного, гормонального стану жінки. А що ми в цьому дзеркалі бачимо? 18 гормонів, 70 комбінацій, 300 підвидів. А як досягнути гармонію в гормонах? Да? Доречна відповідь. Таким чином, не важно що, які фактори впливають. Головне, щоб жінка себе чула гармонічно під час місячних, всередині циклу і перед місячних. Так? Тепер, а що на це може впливати? Вік – це один із факторів риску. Є. От піки. Які жінки найбільше 40, потрапляють? От 35-40-45 були років, 70-75 років. Але ви знаєте, на жаль, вже діагностують до 30 років раки молочної залози. Це раз. Не потрібно розслаблятися. Тобто, ви правильно сказали, була нотатка перед нашою передачею, що з 20-річного віку ми повинні вже робити обстеження. Ми з американськими колегами колись говорили, що раз-два роки, я думаю, що щорічно, тому що є маса факторів, які не пов'язані з онкологією, але все одно дівчинка хвилюється. І тоді приводить до таких знаків. Тепер інше – генетична спадковість. От справді, це... чи є спадковість? Тому що деякі лікарі говорять про те, що якщо там у матері була, то у доньки буде. Ризик збільшується. Дивіться, якщо в матері, це кровних родичів ми говоримо, рідна тітка, тобто якщо тільки у матері чи в бабусі, це умовно ризик там в 2 рази. Так? Якщо ще у одного з родичів, це вже в 3-5 разів збільшується ризик. Безумовно, є інша статистика, що в 75%, в яких дійсно рак молочної залози, і я, до речі, колись проводив анкетування десь 320 пацієнтків по 45 факторі ризику, і ті пацієнтки, які до мене звертались з раком молочної залози, не було жодного фактору ризику. Тобто треба розуміти, що 85% можуть не мати фактори ризику. Але то, про що ми говоримо, генетична спадковість, а особливо аномалії генів BRCA1, BRCA2, це рак молочної залози, рак яєчників, тобто при діагностуванні змін, ну, він брест-канцер, БРК, ну, а англійською BRCA, так, ну, вже багато людей це знає, особливо молодих дівчат, вони звертають на це увагу. Тобто ж, ризик при діагностуванні цього гену, так, модифікації цього гену, десь 65%. Якщо BRCA2, десь 45-55%.
в комбінації цих генів діагностовані при наявному раку молочної залози, виживання і прогноз погіршується в 3-5 разів. Тобі ж потрібно розуміти, що потрібно все-таки діагностувати пухлини до 1 сантиметра. Загалом, якщо все ж таки у людини діагностували рак молочної залози, які дії мають бути далі? Окрім того, що ми вже пішли до лікаря, що далі відбувається? Ну, перш за все, лікар повинен поставити правильний діагноз. Тут якраз до цього нашого ніби жарту, так, щоб розслабити аудиторію, ми говорили, якщо ми щось знайшли, це не обов'язково пухлина, бо в 95% пухлини доброякісні, а не злоякісні. І якщо ми діагностували, ми сказали, 95-98% в ранніх стадіях, жінка просто собі живе і абсолютно не звертаючи увагу на онкологію. Що повинен лікар зробити? Доказати, що то, що ми робимо з даною пухлиною чи з цими змінами молочної залози, несуть менше шкоди, чим то утворення чи ті зміни в молочних залозах, з якими пацієнтка прийшла. Ви знаєте, коли я починаю розповідати таку розмову, пацієнтка зразу розслаблюється. Вона чекає наступного кроку. Безумовно, це повинна бути зроблена мамограма, сонографія, якщо потрібно, чи МРТ з контрастом. Обов'язково, якщо є солідне утворення чи вузлове утворення, біопсія, або тонкоголкова, це світові стандарти, або трепан біопсії, серцевини, взяти стовбик, провести морфологічний аналіз. По морфологічному аналізу проводиться підбір лікування, тобто чи операція, чи передопераційна неадювантна хіміотерапія, чи протипухлинна терапія. Ну це вже на доку. Чи довго триває такий от від визначення все ж таки хвороби до результату, скажімо так, який спосіб лікування вираховується людині? Скільки триває приблизно часу? Чи це все залежить від стадії? Це, безумовно, це залежить від стадії, але для хорошого фахівця достатньо пару годин, і, чесно кажучи, я на протязі години можу поставити діагноз. Сьогодні, до речі, морфолог. Сьогодні, до речі, ми говорили про те, що Юлія Герасько вже знає, де можна обстежитися в столиці щодо у мамолога. Про це говоритимемо вже за мить. Юлічко, добрий ранок тобі ще раз, чи чуєш ти нас? Мої вітання, студія. Доброго ранку всім, хто разом з нами. Хочу сказати, що сьогодні з 20 по 21 жовтня з нагоди Всеукраїнського дня боротьби із захворюванням на рак молочної залози в Подільському районі буде організована консультаційна медична, безкоштовні медичні консультації, власне кажучи. Сьогодні будуть вони проходити за адресою Мостицька, 9. Розпочнуться вони з 10 години. Власне кажучи, які потрібні документи для того, аби проходити цю консультацію, нам розповість заступник діагностичного центру Марина Шкурко. Добрий ранок, шановні кияни та гості столиці. Сьогодні та завтра, 20 та 21 жовтня, ми запрошуємо до нашого консультативно-діагностичного центру Подільського району для проходження обстеження і виявлення профілактики раку молочної залози. Ви можете звертатися до нас з 10 до 13 години. І в суботу також, не забувайте про ці години. З собою обов'язково потрібно мати паспорт. Результати обстежень ви заберете негайно. Ну що ж, хочу нагадати знову ж таки жінкам, що стежити за своїм здоров'ям – це необхідно, тому приходьте, консультуйтеся, ну і обстежуйтесь безкоштовно. Студія. Дякую тобі, Юлічка. Нагадаю про безкоштовну консультацію у мамолога, яка можна пройти у столиці вже сьогодні, розповідала наша журналістка Юлія Гереська. Ми продовжуємо наше інтерв'ю. От, до речі, звернули увагу на те, що можна виявити певні профілактичні заходи. Давайте про них поговоримо. От які профілактичні заходи треба необхідно робити для того, щоб уберегтися від цієї хвороби? Профілактичні засоби – це називається медичною мовою скринінгова програма. Тобто це як просіювання. Жінка чи дівчинка, в її стільки-то років, вона звертається з якимись без скарг і проводиться обстеження. Проводиться мамографія, ми ж говорили, в 35 років разу, або 40 до 50 років раз 2 роки, після 50 щорічно. Проводиться сонографія, тобто ультразвукове дослідження молочних залоз після 20 років. Інколи бажано це і раніше робити, якщо є порушення циклу, тобто це ранні місячні, це пізні місячні, тобто це до 12 років або після 15 років. Я таким випадку раджу зробити сонографію молочної залози, бо це вже один із факторів ризику, гормональні якісь порушення. Вона повинна бути обстежена. Але ми говоримо про те, що 95% – це самообстеження. Всі ці програми, які зараз проходять в Києві, вони дуже доречні,
Тому що це не місячник боротьби, я деколи сказав, а місячник обізнаності. І на парламентах Європи висить така рожева стрічка, яка символізує і нагадує, що нічого немає ціннішого жіночого здоров'я. І тому оці заходи, вони ніби, ну, хтось до них може відноситися формально, але це дуже добре, що всі передові заклади охорони здоров'я, і є багато ентузіастів, які під час обстеження ще багато розказують, це ж неможливо розказати в одному анонсі, на що потрібно звертати увагу, на фактори риска. Тобто наші фахівці, ми вчора спілкувалися з головним онкологом міста Києва, ми зараз випускаємо літературу, я подарую студії, щоб ви знали, теж були обізнані всі, тому що, ну, доречно, я приходжу в студію. Справді, і це дуже, так, це дуже добре, тому що у вас дуже гарно багато розумних передач. І таким чином, під час цих оглядів йде санітарна така просвітницька робота. Тобто ми ще раз нагадуємо про важливість. Ви знаєте, останнє запитання хотіла вам поставити, от про мастопатію. Чи може мастопатія призвести до захворювання рака молочних залоз? Дуже коротко. Дуже коротко. Мастопатія – це такий загальний термін. Я, чесно кажучи, не дуже люблю цей термін, бо це проблема. А тепер яка? Яка проблема? Безумовно, це дисгормональні порушення молочних залоз. Це одна з передумов виникнення проліферативних змін, які можуть прийти до онкологічних захворювань. Потрібно звертати увагу і в комплексі з ендокринологом, гінекологом, мамологом, онкологом наблюдати, спостерігати таку дівчинку. І коригувати передпухлинні стани, лікування на цьому етапі. Тому що саме важливе – це своєчасне лікування, діагностування передпухлинних станів, які можуть привести до розвитку онкологічних захворювань. І ці пацієнти, вони завжди гарно обізнані, і повірте, це наша сучасна молодь, і вони практично вже ніколи не попадають в онколікар. Дякую вам. Дякую за вашу пораду, справді. Не забувайте про власне здоров'я, ваше життя – це найголовніше, що у нас є. От що таке мастопатія та рак молочної залози? Та як уберегти себе від цих захворювань, говорили сьогодні з лікарем-мамологом Ігорем Ковальчуком. Що ж, згодом розповімо про їжака-мандрівника, який активно подорожує світом, якою буде погода на сьогодні та якими подіями зустріне столиця киян та гостей міста. А ближче до 9-ї дізнаємося, чи близькі одна до одної італійська та українські кухні. Не перемикайте, буде смачно! Добрий ранок, ви дивитесь «Ранок по-київськи» на телеканалі «Київ». Ми йдемо далі нашим бадьорим ефіром. Поки ви починаєте думати над тим, як провести відпустку, цей крихітний їжак вже відпочиває. Знайомтесь, це Азукі з Японії, пригоди якого не залишають нікого байдужим. Мила зовнішність їжака і креатив аккаунту підкорили вже 170 тисяч користувачів Інстаграму. Наприклад, Азукі з легкістю може покинути свій ідеальний будиночок і відправитися в подорож з наметом. Вік, як тобі такий фотопроект, такий милий? Дуже подобається. Він такий милий, такий кумедний. Він так чиліться, я б сказав би так, що собі спокійно. Відпочиваю, дрова, бачиш там, якщо не помиляюсь, там бачив ще, що можна рибку ловити. Прекрасно. Ну, от я обожнюю, знаєш. Ну, до речі, от господар тваринки дуже креативний. Абсолютно креативний. Дуже красиво подає всі ці штуки. Він же їжачок. Він не так собі мила, тут ще й аккаунт створив. Але він такий величенький на фото, здається. Хоча, можливо, він навпаки, що він такий малесенький. Від таких цікавинок йдемо далі нашим ефіром, далі новини сьогодення. Україна та Угорщина домовилися про спільну роботу над планом імплементації українського закону про освіту. Про це повідомили міністр освіти та науки Лілія Гриневич. За її словами, модель, за якою навчатимуться діти в угорських школах, напрацьовуватиметься з консультаціями з угорською громадою. Одночасно з тим наша країна дотримується позиції щодо необхідності розширення вивчення української мови. Тому буде збільшуватися кількість годин вивчення державної мови, а в подальшому і годин вивчення інших предметів українською. Остаточна модель викладення в угорських школах буде затверджена після затвердження імплементації закону. У Деснянському та Святошинському регіонах збудують нові артезіанські свердловини. Про це повідомили у прес-службі КМДА. Відтак, до кінця цього року завершать будівництво 4 нових свердловин, а також планують 22 капітальних ремонти бюветів, 11 з яких вже виконано. Замовником будівництва визначено комунальне підприємство «Київводфонд», яке визначить генеральні проєктну та підрядно-будівельні організації, розробить та затвердить проєктну документацію для виконання робіт. У Дарницькому дитячому будинку-інтернаті для дівчат тривають роботи з термомодернізації. Про це повідомив заступник голови КМДА Микола Поворозник. За його словами, в будівлі наразі утеплюють зовнішні стіни та горища, ремонтується цоколь вище рівня мощення з фарбуванням та встановлюються опалювальні прилади з
термостатичними регуляторами. Тож після завершення всіх робіт будинок-інтернат зможе зменшити споживання теплоенергії майже вдвічі. Микола Поворозник додав, що наступного року заходи з енергозбереження проведуть у Святошинському дитячому будинку-інтернаті для хлопчиків. І сьогодні у поціновувачів оперного мистецтва велике свято. Саме цього дня у 1973 році королева Великої Британії Єлизавета ІІ офіційно відкрила приміщення Сіднейської опери. Слухай, знаєш, цікаво слухати, що навіть в 73-му році Єлизавета вже щось відкривала, і це настільки, не знаю, вона і в 40-му році щось відкривала загалом в конкурсі на будівництво. І приймала участь у Другій світовій війні, хоча вона королева. Така серйозна жінка, скажімо так, дякуємо за те, що вона є. Скажімо так, в конкурсі на будівництво цього будинку опори брало участь 233 спеціаліста з 32 країн, і перемога була віддана датчанину Йоргу Удстону. Приміщення будувалося майже 15 років і обійшлося у 80 мільйонів доларів. Цікавим є те, що ці гроші отримали з лотереї. Хоча в наш час будувати 15 років здається забагато, проте сьогодні Сіднейська опера щорічно приймає до 2 мільйонів відвідувачів, котрі стають свідками майже 3 тисяч заходів у рік. А от які мистецькі заходи ви зможете відвідати сьогодні у столиці, далі у нашій рубриці. Ольга Сумська, Євген Паперний, Віталій Борисюк, Георгій Хустікоєв, Марина Ягодкіна. А разом це комедія «Боїнг-Боїнг». Інтригуючий сюжет розгортається навколо життя молодого парижанина, який крутить роман одночасно з трьома дівчатами, які працюють стюардесами. Одна з дівчат – американка, інша – німкеня, а третя – француженка. Щоб не потрапити в халепа, він підлаштовує своє життя під розклад польотів трьох обранець, що літають на різних авіалініях. Однак головному герою не завжди вдається контролювати ситуацію. Через таку плутанину він постійно потрапляє в кумедні ситуації. Початок вистави о 19-й годині. Ціна квитків від 120 гривень. Французька вечеря – одна з тих п'єс, які не знають кордонів, живуть на сценах п'яти континентів, викликаючи заздрість драматургів і режисерів, зриваючи бурхливі оплески глядачів. Вона увійшла до книги рекордів Гіннеса як одна з довгожителів на французькій сцені. Вистава буде до вподоби тим, хто цінує дотепні жарти і інтригуючі моменти, якими рясніє п'єса, а також любителям спостерігати за тим, як розкриваються характери персонажів у ході дійства. Вся інтрига будується на подружніх зрадах і безперервних непорозуміннях. Дії відбуваються увечері напередодні уікенду неподалік Парижа, у будинку французької сім'ї, які раніше були фермою, і де досі кімнати носять дивні назви – свинарник і курівник. Саме тут і розгорнуться всі події, що почалися з цілком банальної сімейної інтрижки. 90 гривень – стартова ціна квитків. Початок вистави у 7 годині вечора. «Спляча красуня» – вершина балетної класики 19 століття. Казкова історія про принцесу Аврору та її рятівника принца, безсмертна партитура великого Чайковського та геніальна хореографія Петіпа. Все це привертає увагу шанувальників балету вже понад 120 років, зачаровуючи чудовою музикою та дивовижним мережевим різнопланових танців. «Спляча красуня» – один з найвідоміших класичних балетів, який збирає повні зали по всьому світу, не залишаючи байдужими жодних глядача. Ця вистава мала величезний успіх на гастролях театру у Великобританії, Німеччині, Іспанії, Швейцарії, Румунії. Початок балету о 14-й годині. Ціна квитків від 20 гривень. Києва на суму вітамин Д отримує. Монатік оголосив 20 жовтня Днем Д. Вперше мультиартист заявить новий рівень шоу у своїй творчості. Це буде потужний імпульс у кардіограмі кожного, хто стане частиною цього великого концерту. Восени цього року ми твердо націлені зробити великий концерт у Палаці спорту під назвою «Вітамін Д». Для команди «Монатік» це виклик, і ми приймаємо його. Ми ставимо собі за мету перестрибнути все те, що було раніше, і щодо саунду, і щодо світла, і щодо шоу-кейсу. День Д стане особливим у нашій з вами історії. Початок концерту о 19-й, квитки вартують від 400 гривень. Бродвей у Києві сховався прямо під дахом Freedom Event Hall. Це буде шоу у вишуканому і дорогому ретро-стилі. Театральна майстерність поряд із цирковим мистецтвом, а шикарна музика стане прекрасним доповненням. Маги, фокусники, акробати, жонглери, співаки, талановиті танцюристи – у цей вечір буде багато цікавого. Невід'ємна частина проєкту – прекрасна вечеря. За неї не потрібно додатково платити, вона вже входить у ціну квитка. На вас чекає ще багато сюрпризів.
сюрпризів. Дінер-шоу «Готель Фрідом» у Києві занурить вас у приголомшливу карнавальну атмосферу. Геть нудьгу та сум. Початок о 19:00. 500 гривень – стартова ціна квитків. Продовжуємо дивувати вас цікавими фактами про нашу рідну мову. Особливістю української мови є те, що вона багата на зменшувальні форми. Зменшувально-пестливу форму має, як не дивно, навіть слово «вороги» – «вороженьке». Ще українська мова багата на фразеологізми та слова, що підсилюють значення. Більше про такі слова знає наш особистий знавець української мови – це Аня Чередніченко. Ранок по-київськи не тільки позитивний, але й пізнавальний. Зараз ви самі у цьому переконаєтесь. Це урок української мови. І вчити сьогодні будемо колоритні українські слова. Їх у нашій мові надзвичайно багато. От, наприклад, «анітелень». А ви здогадуєтесь, що означає це слово? «Анітелень»? Це якась хімічна речовина, наче. Не знаю, даже, з чим асоціюється. А можете ще раз повторити? Ані, тілень. Ну, це трошки схоже на якогось оленя або щось. Схоже на один з елементів цього Менделєєва, не знаю. Скільки б не було варіантів, правильна відповідь тільки одна. І відшукати її у словничку дуже і дуже легко. А означає анітелень таке. Ні слова, ні звуку, або ж мовчки. Наприклад, коли загадаєте бажання, нікому анітелень, щоб здійснилося. Вживають це слово найчастіше в розмовному мовленні або в художній літературі. Найчастіше для того, щоб емоційно підкреслити свою думку. Як на мене, слово неймовірно красиве і дуже промовисте. Додайте його до свого словничка, і воно неодмінно збагатить ваше мовлення. Любіть свою мову, вона неймовірно багата. І все буде Україна! Щорічно 20 жовтня своє професійне свято відзначають кулінари всього світу. Так, сьогодні найсмачніший день року – День кухаря. Свято було засновано у 2004 році за ініціативою Всесвітньої асоціації кулінарних співтовариств. Відомо, що українською кухнею цікавляться кулінари усього світу. Туристи, що відвідують нашу країну, у захваті від традиційних страв – це борщ, і всі це знають. Тим часом в Україні вже не один рік стає популярною італійська кухня. Що спільного мають країни в гастрономічному плані? Говоритимемо з експертами з кулінарії Наталією та Давідом Мартіні. Добрий ранок. Добрий ранок. Раді вас вітати в нашій студії. Я, з ласки, наших глядачів перейду російською мовою говоритиму, тому що наш італійський гість, ну, знає російську мову, це добре також. Говоритимемо російською. Добре утро. Бонджорно. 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 Ви вже вивчили. Чуть-чуть. Нас новина, до речі, сьогодні про італійців була також. Так, була новина. Про сімейну трагікомедію. Але все ж таки переходимо до кулінарії. Сьогодні. Ну, у нас асоціюється італійська кухня от з пастою або з піцею. Що б ви особливо таке виділили? Я? Так. Или італійці? А ви разом? Так. Давайте сначала українка. Що би ви виділили із італійської кухні? Ви як тільки спробували і знаєте вже. Я зараз скажу. Наверно, не конкретне блюдо я би виділила. Я би виділила само отношення. Это наслаждение маленькими вещами. Мы просто поели и побежали, а они, чтобы не похвалили и не уделили время на принятие, да, вот радости внутри себя от того, что получилось. Но для них это незавершенная трапеза, да? Вот это очень важно, потому что ты раз взял силы энергии и пошел дальше жить и активничать, да. Давид, тогда вот как у эксперта уже настоящего, скажем, да, который знает вот все тонкости, насколько вот чем особенно итальянская кухня? На самом деле мы же говорим, мы знаем пиццу, пасту. Все, в принципе, все. Что, вот, что бы вы выделили главное? Это базовая наша пирамида, ну, питания. Обычно это все мучное. Хлеб, паста. Все, что нам говорят здесь плохо, у них это фундамент, самое важное. Это базовое.
И что отличается? Отличается нам это каждый день мы готовим свежие продукты. Мы не покупаем много и стоят холодильник дома. Да, есть такая традиция украинцев. Борщу на неделю никто не варит. Например, моя мама или бабушка почти каждый день едет в супермаркет и рынок. Не потому что надо 2 часа. Просто едет, покупает свежие продукты, готовит и все. Это ежедневно, то бишь каждый день? Каждый день. Это стиль жизни. Это мама бабушки. Молодое поколение уже так не может жить. Молодое, это другое. Это сейчас молодое уже потеряли чуть-чуть эту традицию. Ну, итальянские питания и как правильно кушать. Это готовить свежие продукты, готовить и кушать сразу. Не стоит там на столе 2 часа, потому что итальянские блюда надо кушать горячие. Да. Просто готовить, поставить на столе, кушать и все. На самом деле, есть такое, ну, скажем, мнение, что в последнее время в Украине точно и в Киеве тоже очень популярна итальянская кухня. Да. Как вы относитесь, скажем так, к украинской итальянской кухне? Как украинцы готовят итальянское? Это, конечно, есть разница. Настоящая итальянская кухня и вариант украинский, скажем так. Разница есть. Как на певы Каруза. Глобальная, огромная разница. Это все мир. Обычно все рецепты есть какой нюанс на эту страну. Английский, итальянский кухня в Англии есть их нюанс. Здесь есть другой нюанс. Здесь много часто используют сливки. Итальянской кухни нету сливки. Это, французская кухня так. Да, это больше французский. Здесь много раз делать этот соус больше богатый. Итальянский соус это простые. Это или томатный соус, или просто масло. У нас, до речі, є фотографії, ми можемо їх якось зараз переглянути ще італійських страв. Якщо нам сейчас зараз наші режисери виведуть на екрани. Як секундочка буде, як секунда буде на італійському? Un secondo. Un secondo. Un secondo. І у нас буде фотографія. Per favore. Это что брускетти. У нас? Брускетти. Известнейшие брускетти. Брускетти у нас считается, что бутерброд это положил, отрезал, да, положил колбасу, все, можешь прекрасно, у тебя все хорошо. Брускетти это... Целый курс брускетт. Да, потому что это сотни видов и... И когда мы обучаем людей готовить, то брускетты остаются с ними навсегда. Они говорят, первая благодарность – это именно за открытие брускетт. Вот еще у нас одно блюдо – это паэлья. Паэлья. Это испанская кухня, да. Это мы просто показывали разные, да, что мы готовим. Ой, это что-то такое интересное. А ну-ка. Это что у нас? Кто узнает? Пунш? Сангрия. Это сангрия. Сангрия. В Украине дуже полюбилась сангрия. Итальянские кухни, испанские кухни есть все равно. Это вина шампанские с фруктами настоянные. Ну вот уже вот то, что как бы украинцы привыкли видеть. Да. Это у нас это овощи с мясом, да, я так понимаю? Я сейчас скажу, это горячий салат. Это были салаты, это горячие салаты. Можем вернуться на одну иллюстрацию. Горячие салаты в Италии, я так понимаю, очень популярны. Потому что с утиной грудкой. Почему? Потому что у нас считается салат, это вот майонез, колбаса, ну и, в принципе, все прекрасно. И картошка, все хорошо. Салат тоже есть, это много разных салатов. В Италии мы кушаем очень много. Конечно, есть всегда, почти всегда свежие овощи и зелени. И мы делаем тоже салат, это очень популярно. Мы делаем тоже паста салат. Холодная паста, лето, это очень популярно делать салат с паста. Потому что паста это всегда наш базовый элемент. Без паста мы не можем жить. Это наша ДНК это на форма фузилли. Очень это... интересно. Из кулинарии итальянской это хлеб. Вот, правильно нам показывают как это раз. Хлеб. У нас там есть тоже несколько видов там хлеба. Не буду их всех перечислять. Тем не менее, в Италии их просто несчетное количество. Это, да, много количества. И в Италии нету черный хлеб. У нас нету это зерно, но это мука. У нас это белый хлеб или серый, можно сказать, но черный вообще нету. И это очень вкусный, но в Италии нету эта культура черный хлеб. Всегда, когда мы зашел в Италию... Очень вкусный. Черный хлеб и буряки мы всегда везем с Украины. Когда в Италии все спрашивают ваши черные хлебы, потому что это очень вкусный в Италии. Мы уже присадили. За такие деликатес для Италии. Деликатес. А вот, до речи, что вы порадите скуштувати, если, например, поехать до Риму, до Италии,
або який заклад відвідати. Тому що ну, всі зазвичай йдуть на такі протоптані туристами стежки. А от я, коли була нещодавно в Римі, і моя знайома мене водила по цим вуличкам, ми заходили, ну, такі, на перший погляд, непримітні кафешки, але ці кафешки, які тримають от господарі, і там зовсім інша їжа. Набагато смачніше, набагато... Причому названня нам зачастую ні о чому не скажуть. Да? І якраз іменно пройтись непротоптаними дорожками. У нас зараз є курс, ми проводимо, 5 уровней изучения итальянской кухни, разные блюда. Люди говорят, которые изучают итальянский язык, с Давида, культуру, говорят, мы даже не знали, что это, ну, в Италии существует такая еда. А давайте поговорим, что это за такие приклады. Это самое популярное, конечно, это карбонара, болоньезе. Болоньезе существует только на другой стране. В Италии нету, не называется болоньезе, потому что Болонья – это город, это другой. Ну, а это... как оно называется в Италии тогда? Рагу. Рагу? Паста с рагу. Так, вот такие открытия на сегодня во время эфира. И много есть эти нюансы, но на настоящей итальянской кухне и другой. Но есть очень много. Из полента. Полента – это в Италии. Она была на фотографии. На самом деле, конечно, у меня украинская душа, и я ее готовлю в закарпатском стиле, даже итальянскую поленту, потому что мне не хватает масла. Да, мне всего побольше. Наша кухня отличается большим содержанием. Ну, как... Да, жирности. Вот мне не хватает, потому что... знаете, как студенты ходят и говорят, так, вы все время говорите, это придумали бедные итальянцы, и это придумали бедные итальянцы, и это придумали бедные итальянцы, да? И вот реально оно прослеживает, это вкусно, очень простые продукты, очень легко готовятся. Но наступает момент, когда я понимаю, что ну, каждый день я не могу так. Я все время что-то добавляю быть туда. Бедная итальянка. Да, бедная итальянка. Украинская версия на итальянское блюдо. Это всегда. И нам так реально вкуснее, потому что даже традиционная итальянская пицца, она первая пиццерия здесь разорились у нас традиционная, потому как мы любим наши открытые пироги, когда там всякого лежит. Они все время улыбаются на пиццу с... Ананасами, либо с кукурузой. В Италии это невозможно покупать. Знаю, что итальянцы тоже не любят, когда в пасту добавляют кетчуп. Считается, это просто нонсенс. Просто... Это для нас, это, ну, это как ранено на наша душа. Не рубить. Я могу сказать, что за 2 дня до того, как Давид попросил выйти за него замуж, я сумела его сильно ранить. Он увидел, как они приехали с другом, приготовили нам, украинским женщинам, какую-то вкусность, такую пасту специально. Мне не хватало вкуса. И я просто встала, достала кетчуп и чуть-чуть капнула. Это было... Я скажу честно, он понял, что да, придется меня учить и учить. Да, я хорошо. Тогда обучаюсь. Такой вопрос по поводу украинской кухни. Вы уже, я думаю, неоднократно пробовали именно ее традиционную. Как бы, есть ли у нас... схожие моменты вот в Италии и в Украине по поводу гастрономии именно? Украинская кухня очень вкусная. Я путешествую много, и украинская кухня реально очень вкусная. Мне нравятся все типические украинские кухни, борщ, вареники. Это очень вкусно. И тоже все итальянец, когда приедет здесь, или моя семья, родители, всегда думают, ну, итальянская кухня самая лучшая. Потом попробуй украинскую кухню, и это вкусная кухня, потому что в Европе это сложно найти. Всю Север Европа обычно не готовит хорошо. Но есть много жирных. Здесь можно кушать хорошие, очень хорошие блюда и готовить правильные. С правильный вкус, правильные специи, потому что специи – это итальянская культура, мы используем много специй. И тоже здесь, но нравится использовать это специи. Наверное, здесь это много лук и чеснок. Обычно наша кухня немного, здесь это богато. Давид так шутит, если сейчас будет украинская кухня, значит сейчас будет лук и чеснок. Это первое, а потом все остальное. Но не получится украинский вкус без этих продуктов. А какое самое любимое блюдо украинское? Я могу сказать борщ. Борщ, потому что в Италии немного культурный суп. Очень мало. Здесь это тоже потому, что зима, нужна эти горячие питания.
Это очень вкусно, я когда могу, очень с удовольствием я кушаю борщ. Вот так, даже мировой центр кулинарии удивляется нашей кухне. Да. Это очень приятно. Абсолютно. Спасибо большое вам, что пришли к нам. Дякуємо вам. Дякуємо. Дякуємо вам. Нагадаю, ось так. Нагадаю про схожість та різноманітність української та італійської кухонь говорили з експертами з кулінарії Наталією та Давідом Мартіні. Далі ж передамо слово нашій колезі Олександрі Роздорожній, тож свіжі новини вже за мить. Доброго ранку, 9 на годиннику. Про найактуальніші новини станом на цю годину розкажемо просто зараз. Кількість збройних провокацій на сході країни дещо зменшилась, проте надалі ворог активно обстрілює позиції українських військових на Донецькому напрямку. Загалом за минулу добу бойовики 15 разів порушили режим тиші, втрат серед наших бійців немає. Так, упродовж кількох годин окупанти били з великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї по укріпленнях українських військових неподалік шахти Бутівка. А з гранатометів та кулеметів обстрілювали оборонців Авдіївки та Верхньотурецького. На Приморському напрямку проросійські найманці ввечері двічі застосовували автоматичні і протитанкові гранатомети на підступах до Водяного. Також під ворожим вогнем з великокаліберних кулеметів опинилися захисники Гнутового. На Луганському напрямку зафіксований лише один обстріл. Близько 20-ї години бойовики били з гранатомету і стрілецькою зброєю по опорних пунктах української армії біля Щастя. Верховна Рада ухвалила медичну реформу. Згідно з законом, первинна ланка медицини, екстрена, будуть 100% безкоштовними. З документа повністю прибрали співоплату медичних послуг, за якою частину сплачувала держава, решту – пацієнт. Тож упродовж наступних 2 років безкоштовними зостануться надання невідкладної допомоги, лікування дітей, медична реабілітація і пологи. Вибір місця та лікаря залишається за громадянами. З дільничним та сімейним лікарем укладатимуть контракт. Його зарплата залежатиме безпосередньо від кількості пацієнтів і від якості надання послуг. Що ж до вторинної ланки, як от діагностика, обстеження у спеціалістів, планові нескладні операції тощо, Кабмін щороку складатиме перелік гарантованих державою послуг, залежно від наявності коштів на фінансування медицини. У багатьох людей є велике бажання щось змінювати, а у деяких одиниць є бажання щось критикувати. Наше завдання – зробити медицину такою, щоб вона була якісною по відношенню до українських громадян. Ми могли нічого не зробити і терпіти оте зубожіння, яке є в українських лікарнях. А сьогодні вашою відповідальністю, нашими спільними зусиллями, ми починаємо важку працю зміни системи медицини в інтересах українських громадян і в інтересах українських лікарів. Оці всі страшилки, які розповсюджували деякі політики лише з однією метою, щоб не прийняти закон, який має сформувати механізм реалізації норми Конституції про безоплатну медичну допомогу. Зрозуміло, що все, що тільки можна, держава оплатити не зможе. Але цим законом визначена обов'язкова державна фінансова гарантія. З ухваленням закону про державні фінансові гарантії надання медичних послуг та лікарських засобів депутатів та виконувачку обов'язків міністра охорони здоров'я Уляну Супрун привітав президент. Петро Порошенко також наголосив на важливості підвищення якості надання медичних послуг на селі та ухвалення відповідного закону, ініційованого ним. За словами глави держави, держбюджет на 2017 рік передбачає виділення 4 мільярдів гривень на оновлення сільської медицини. Я би хотів, щоб всі ті зусилля, які ми робили для того, щоб пояснити суспільству важливість медичної реформи, зараз так само були спрямовані на пояснення при підготовці до другого читання цього законопроекту, для того, щоб ми ні в якому разі не втратили темп. Ці реформи, які відбуваються в медицині, також є антикорупційні, бо в медицині є дуже багато корупції. І це, що ми починаємо міняти систему, щоб вона була більш прозорою і справедливою, що буде і телемедицина, дуже багато також із e-health, із прозорістю, і що буде напряму оплата лікарям або лікарням від державного бюджету, без посередників, без фармкомпаній, без ніяких інших посередників, я думаю, допоможе нам, щоб ми могли насправді допомогти нашим українцям мати кращу медицину.
Після ухвалення медреформи депутати досить швидко проголосували за зняття із себе недоторканності. До того ж, за обидва законопроекти – і за депутатський, і за президентський. Вони особливо не відрізняються суттю. Лише президентський пропонує позбавлення депутатів імунітету не одразу, а у 2020 році. Обидва проголосовані законопроекти відправлять до Конституційного суду. Від його висновку залежатиме доля змін до Конституції у частині статті щодо депутатської недоторканності. Якщо Конституційний суд дасть нам висновок до кінця січня, то ми можемо вже в січні проголосувати 226, і тоді наступна сесія, це починаючи з лютого, тобто ми можемо вже в лютому голосувати 300. Якщо він не дасть нам цей висновок, то це вже переноситься на вересень, бо на сесії, яка розпочнеться в лютому, ми зможемо дати 226 голосів, і вже тоді в вересні ми зможемо дати 300. Ну, я б хотів, звичайно, швидше і на лютий вийти вже з голосуванням. Сьогодні спитайте будь-якого громадянина України, він обурений тим, що в нас є поділ в 21-му сторіччі країни на панов та холопів. Одним можна, іншим не можна. Так не може бути, і ми маємо цього позбутись. Україна та Угорщина домовились, що спільно напрацюють документи стосовно імплементації 7 статті Закону про освіту. Про це йшлося під час зустрічі міністра освіти і науки Лілії Гриневич та міністра людських ресурсів Угорщини Золтана Балога. Угорський урядовець зазначив, що для Будапешту добрим є те, що добре для угорської громади в Україні. А також підкреслив, що розуміє позицію України, що всі громадяни повинні володіти державною мовою. Водночас Лілія Гриневич зазначила, що мовна стаття закону є дуже загальною і спосіб її впровадження буде описаний в інших нормативно-правових актах. Імплементація має враховувати специфіку меншин, зокрема тих, що не належать до слов'янських мов. Україна та Угорщина також спільно працюватимуть над покращенням навчання української мови у школах нацменшин. Соломінський суд, який обирав запобіжний захід для депутата Борислава Розенблата, переніс засідання на сьогодні. Сам повернутий з аеропорту Київ Розенблат стверджує, що його пограбували. Забрали картки, телефони і подарунки для племінниць, які начебто не мали цінності і були не діамантами, а біжутерією. Розенблат оскаржив дії працівників НАБУ у Генпрокуратурі. Детективи НАБУ пояснили, що не затримували нардепа, а лише проводили з ним слідчі дії. Нагадаємо, Розенблата зняли фактично з літака рейсом Київ-Кельн. Лише в понеділок у нього закінчився термін носіння браслета. У липні йому обрали запобіжний захід у вигляді 7 мільйонів гривень застави. Він проходить у справі отримання хабара – майже 300 тисяч доларів, пов'язаного з нелегальним видобутком бурштину. Спеціалізована антикорупційна прокуратура подала клопотання про обрання повторного запобіжного заходу для Розенблата. І черговим перенесенням розгляду справи закінчилося засідання Оболонського районного суду у справі екс-президента Януковича. Суд дослідив частину відеодоказів, які стосуються захоплення російськими військовими частин ЗСУ, що розміщувались на території Криму. Під час засідання адвокат обвинуваченого заявив, що минулого тижня він перебував в Ростові-на-Дону, де шукав свого підопічного, однак так і не знайшов. А російський суд не відповів на його запити. Відтак Максим Гарасько подав клопотання про перенесення засідання, аби Віктор Янукович зміг вийти на зв'язок. Судді клопотання відхилили. Після двогодинного перегляду доказів зі сторони обвинувачення оголосили, що надалі справу розглядатимуть вже наступного разу, 25 жовтня. Впроваджені заходи з енергоефективності у столичних будівлях вже приносять вигоду. Зокрема, Київський палац дітей та юнацтва завдяки термомодернізації за півтора року заощадив на комунальних послугах 730 тисяч гривень. Займатися енергозбереженням у палаці почали 2 роки тому. За цей час там встановили обладнання автоматичного регулювання теплозабезпечення будівлі, сучасне світлодіодне освітлення. Також модернізували і теплопункт, де встановили електроводопідігрівачі для системи опалення. Окрім того, утеплили фасадну частину будівлі. На жаль, за багато років у нас вся інфраструктура міста знаходиться в занепаді. Ми бачимо це по дорогам, ми бачимо це по інфраструктурі, ми бачимо по приміщенням, які знаходяться в поганому стані. Зараз ми вкладаємо гроші для того, щоб відремонтувати, для того, щоб привести в нормальний вигляд, для того, щоб використовувалися всі сучасні технології, щоб ці будівлі ще працювали багато років для Києва. Почали впроваджувати систему енергоефективності в дитячих будинках, зокрема у Дарницькому інтернаті для дівчаток із розладами центральної нервової системи. Таким дітям, як нікому, потрібні комфортні умови для життя, зауважують міські адміністрації. Вже 3 тижні будівельники займаються термосанацією споруди. Обсяг робіт чималий, але до кінця року обіцяють впоратися.
і ми ремонтуємо систему опалення для того, щоб у нас тут не було ніяких перебоїв з утриманням дітей. Тому що, на жаль, ми не можемо звідси нікого, ні жодної дитини забрати, ми змушені всі знаходитися тут, тому ми поблочно ремонтуємо. Тут потрібно створити всі умови для того, щоб і діти відчували себе в затишній домашній атмосфері, і люди, які з ними працюють, також відчували на собі, що у них нормальні умови праці. У Києві створили карту енергоефективності для 8 000 будинків. Як повідомляє прес-служба «Київенерго», за допомогою нового веб-сервісу компанії «Карти енергоефективності» кияни можуть дізнатися, скільки тепла може заощадити їх будинок. Карта містить інформацію про стан енергоефективності 8 000 багатоповерхівок Києва. Мільйонний ID-паспорт отримала мешканка Дніпровського району столиці. Новацію для українців запровадили лише рік тому. І в міграційній службі зазначають, що громадяни все частіше звертаються за такою послугою. Основна перевага пластикової ID-картки – в її надійності. Підробити такий паспорт неможливо. Лотерейну мільйонну картку видали 15-річній Владиславі. Дівчина відмовилася від паперового паспорта, аби простіше було оформити біометричний закордонний документ. Нині безкоштовним правом отримання картки можуть скористатися лише ті, хто отримує документ вперше. Перша ID-картка в житті, перший документ, він видається безкоштовно. На сьогоднішній день ще декілька, це 25-45 років заміна фотокартки в паспорті. Громадянин може вибрати новий документ. Це, якщо документ, паспорт загублений або втрачений. Ми розраховуємо, що на початку наступного року ми дамо можливість отримувати просто за бажанням. На цю годину в мене все. Більше ще новин не пропустіть у випуску о 13. А далі ранок по-київськи. Залюбки продовжить з вами наші Денис і Віка. Дякуємо тобі, Саша, за добірку новину. Буквально тільки но говорила про італійську кухню, українську кухню. Я знала, що ти будеш ставити запитання так, про італійську звичайно. Кухню. Чи люблю італійську кухню? Ні, так. Ні. Стандартне запитання. Дивись, українська кухня, вона прекрасна. Ми її обожнюємо, звичайно. Там бограч, борщ, це просто неймовірні страви. Яка з кухонь взагалі світу тобі більше до подоби? Мені подобається наша українська кухня. Ну, справді. Вона різноманітна, вона смачна, є солодка, є гостренька. Ну, мені вона дуже подобається. Добре, окрім української кухні, яка кухня тебе вражає? Подобається, до речі, італійська. Подобається кухня. А яке найулюбленіше страва італійська? Якесь спагетті в них таке, я не пам'ятаю, як воно називається. Але не з кетчупом, тому що, да, з кетчупом. Сказав, нам сказали, що це просто радий. В них інші соуси якісь там готуються. Не робіть так, не робіть рани в серці італійцям, тому що не можна так робити, але тим не менш. Дякуємо тобі за твою добірку новин. Чекаємо вже тебе завтра о 8 ранку, тільки в нашій студії. Тобі хороших новин на 13. Зі спагетті. Дякую. Від себе бажаю всім нашим глядачам і вам вдалого дня. Дякую. Побачимось. Що ж, ранок по-київськи підготував для вас ще багато цікавого. Попереду включення нашої журналістки, яка вже готова розповісти про благодійний танцювальний захід під назвою «Бал захисників». А завершуватимемо наш ефір традиційно музично. Будемо насолоджуватися звуками найвідомішого українського інструменту бандури. Тож дочекайтеся нашого зіркового гостя, а точніше гості. Вона точно переконає вас, що під бандуру можна співати не тільки народних пісень. Домінік, британська блогерка та мама двох доньок, започаткувала фотопроект All Daddy 3, в якому показує зв'язок між собою та дітьми. У Домінік є акаунт в Інстаграмі, де вона викладає фотографії з дочками 11-річною Амалією і 4-річною Пенні. На знімках вони усі однаково вдягнені. Зараз подивитись, як саме. Я кинула роботу ще в 2015 році, щоб постійно бути вдома з дітьми. Це було приголомшливо, і я ніколи не шкодувала про це рішення. Час від часу мені ставало досить самотньо. Інстаграм дав мені можливість відволіктися в перервах між підгустками і домашніми завданнями, ділиться жінка. Так, чарівні дівчата, вже як побачили, ви приміряли неймовірну кількість образів, в тому числі героїв «Гри престолів», відпочивальників на пляжі і ще багато-багато інших різноманітних варіантів. Нагадаємо вам, що наприкінці ефіру у нас буде музична гостя, гратимемо на бандурі, буде дуже музично. Залишайтеся з нами, цікавтеся загалом українською музикою і дивіться ранок по-київськи.
про те, що Україна багата держава, у нас знають і маленькі дітки. В тому розумінні, що вона багата не тільки своєю природною красою, культурою, а ще й талановитими людьми, яких ми радо запрошуємо до нашої студії. Сьогодні до нас завітала народна артистка України Світлана Мирвода. О, і прийшла вона, як то кажуть, не з пустими руками. Звуки бандури та чарівного голосу пані Світлани будуть завершувати наш ранковий ефір. Добрий ранок. Доброго ранку. Раді вас вітати в нашій студії з вашою прекрасною супутницею. Так, моя посестра, я її називаю. Посестра, так. Давайте спочатку поговоримо про сучасний романс. Ми знаємо, що ви виконуєте якраз пісні в такому стилі, саме от в акомпанементі з вашою такою прекрасною, ще раз, якою... Посестрою. Посестрою, з посестрою, ідеально. Що це за стиль загалом? Чому він саме вам припав до душі? Я називаю це жанр романсу. І співаю як і старовинний український романс, і особливо сучасний. І мені дуже приємно, що маю вже в репертуарі багато авторів, і поетів, і композиторів, які створюють, власне, і навіть для мене. І хочу сказати, що саме під акомпанемент бандури романс український звучить надзвичайно зворушливо і чарівно. Тому що, ну, це цікавий жанр, де можна найповніше розкрити душевні якісь переживання. Так? І він дуже давній. Чому романс? Саме слово «романс»? Ви не задумувались? Романська мова. Романська мова. І він був започаткований, як такі перші паростки цього жанру, десь 13-14 століття на тій території, де зараз Іспанія, де романська мова звучала. І це були такі бродячі музиканти, які використовували якийсь інструмент, якусь співану поезію і навіть ще й пантоміму. І от звідси він, звичайно, потім став уже світською, як пісня «Романс», і вже при дворі виконувався. Потім таке слово, як «романсеро», ви теж чули? Це збірники романсів, які почали випускатися, але це вже 17-16 століття. Ну і вже потім спочатку він прибув до нас в Україну. А от які особливості, які риси романсу, як його відрізнити від іншої музики? Такої чіткої якоїсь грані між піснею і романсом немає, але все ж. Зазвичай романс без приспіву. Є, але рідко. Багато голосся широке таке, як притаманно українські пісні, в романсі теж нема. Іноді два голоси. І чому романс от потребує дуже індивідуального такого виконання? Тобто, як це романс? Це результат трьох. Поет, композитор і виконавець. І виконавець додає, ну, можливо, навіть основну оту грань для цього, тому що він мусить пережити те, мусить передати справу, і передати показати щиро. Тобто не можна заспівати романс байдуже чи якось так офіційно. Він може бути щораз по-іншому виконаний. В залежності від настрою. Так, від настрою. Він передбачає, ну от, дуже рідко романс під фонограми, тому що там чіткий дуже ритм. А романс – тут пауза, тут дихнула, тут пошепки слова сказала. Ну і в романсі зазвичай що? Це переживання, це кохання, любов до рідної землі, любов до країни. Це теж може бути романс, стоїть гора висока, а це романс. А про землю нашу українську. От. І перші, я вважаю, в українській культурі, перші такі прояви романсу в творчості Григорія Сковороди. І далі було, і далі мені чомусь на думку спадає «Скрипка грає» Зінкевича. Це ж також романс? Також романс? Десь є. Так. Тобто те, що торкає глибокі струни душі, серця, ну це не жартівлива пісня, це не Сороміцька, це не хорова, це не маршова. Ну тобто все-таки романс, він... Можна сказати, пісня-романс через риску, але це, ну, я вважаю, що для української культури найпритаманніше – це романс. Трошки ще в італійській є. А от російський романс? Ну, після України – так. Він прийшов до Росії. Так, він прийшов до Росії. Це ж красиві. Прізвище Мирвода. Що воно означає? Це псевдонім чи справжнє прізвище? Ні, це справжнє прізвище. Його мені подарував чоловік. Але ви знаєте, що, ну, от, що це означає? А навіть є легенда. Цілюща вода? Ну, трошки, якщо вірити цій легенді, коли чоловік зустрів людину літнього такого віку, і він розповів, цей чоловік, що в часи козаччини такий був у багатій господі
хлопча, якого взяли на виховання, він був сиротою, але він дуже такий був небайдужий до справедливості. Угу. Тобто він не міг терпіти там якісь там знущання того пана, він втік на Січ. Угу. Щось там наробивши не дуже хороше для пана, ну там підпаливши, ну, чи щось. А на Січі він став дуже талановитим козаком, угу, і мав дипломатичні такі якості. Тобто він міг мирити козаків в якихось там міжособицях. От. І, тобто мав такі гарні досить, ну, якісь здібності. Так, так. І коли він дослужився до високих військових чинів, зазвичай давали землю. Угу. І от на Чернігівщині шмат землі для цього козака було вділено, постало питання прізвища, тому що козаки мали прізвисько. Угу. У нього було прізвисько Мир. А так як хортиться на воді, угу, додали. Все, і вийшов Мир і вода. Так, так що маю просто таке от, як псевдонім, але це все-таки прізвище. Ти вражаюче, ну, скажімо так. Так, ну у нас залишається буквально декілька хвилин. Ми б дуже хотіли почути ваш талановитий спів і звук задоволенням. Задоволенням я хочу вам продемонструвати романс, який вважається російським, але це старовинний міський український романс. Угу. Просто версію для кінофільму зробили російськомовну. Власне, українець, який з Луганщини, Михайло Матусовський, переклав. Угу. Ну, а я хочу сказати, що треба відновлювати історичну і творчу справедливість Грона Акації.
Дякуємо вам. Я думаю, не тільки ми вам аплодуємо, що всі в ефірні, всі наші глядачі аплодують. Дякуємо вам за вас, за вашу творчість. Нагадаю, до нас завітала Світлана Мирвода, народна артистка України. Вона нам показувала, як це треба робити, все це з бандурою. Дякуємо вам. Ми відроджували сьогодні історичну справедливість. Пам'ять та справедливість. Що ж, на цьому наш ефір завершується. Побачимось з вами вже завтра, рівно о 8 ранку. Не проспіть на телеканалі Київ. Па-па. До побачення. До побачення.